Ми маємо насправді експертів, які мають достатньо знань і досвіду для того, щоб планувати бачення країни на якусь найближчу перспективу. І у нас буде ряд поглядів на економіку. Є компанія GFK, Тетяна Ситник, яка піддається на мої спокуси і приїжджає у Львів і провозить свою аналітику про те, що відбувається з споживачем, що відбувається з ринком. Ми почнемо з неї. Ну, українцям завжди традиція починати з жінок, кидати їх на початок, і я не можу українську традицію змінити. Тому Тетяна розпочне. Дмитро Боярчук там. І Тетяні також. Долучиться до міркувань з приводу макро- і мікроекономіки, про те, що відбувається і куди ми стрімко рухаємося. І традиційно п'ятий рік поспіль дрегони розкажуть про тумбочку. Знаєте, у нас галичани, якщо щось, де треба гроші брати? В тумбочці. От Михайло найкраще знає про тумбочку. Так. Крім того, в їхню тумбочку поклав класти гроші Сорос, тому тумбочка більша. Да? Тому я думаю, що насправді всім доволі цікаво послухати про те, як і що виглядає. Ну що, гарного всім дня, і ми починаємо. Тетян, давайте поговоримо про ринок. Там є мікрофон та і є презентація. Давайте розпочнемо. Угу. Доброго ранку. Я представляю компанію GFK. Компанія спеціалізується на маркетингових дослідженнях, тобто я із сфери маркетингу, але зараз не можна говорити без маркетингу, без економічного контексту. Тому у мене буде така презентація, я розпочну з економічних тенденцій, які ми спостерігаємо, і далі кілька тенденцій з маркетингу, що відбувається на ринках, на що варто звернути увагу. Я розумію, що аудиторія тут є досить різноманітна і досить складно. Можливо, приклади будуть недоречні до всіх, але все-таки сприймайте це просто як приклади, як якісь ідеї. Один, два, три. Добре. Дякую. Отже, наступний слайд. 2015 рік – це був рік аварійного ремонту української економіки. Якщо уявити економіку як такий корабель, то він якось там собі плив до 2013 року з старим зношеним двигуном, але потім зазнав кілька таких добрих ударів, і ці дірки у днищі змусили стати корабель на аварійний ремонт. 2015 рік – це був рік цього аварійного ремонту, і наступне питання – а що буде в 2016 році, чи вдасться спустити цей корабель на воду, і головне, чи вдасться йому вплити. Наступний слайд, будь ласка. Якщо говорити мовою економіки, то цей аварійний ремонт – це було вирівнювання тих структурних дисбалансів, які накопичились в українській економіці станом на кінець 2013 року, і накопичувалися вони досі, напевно, протягом десь 5 років до 2013 року, десь з 2008 по 2013. Наступний слайд. А, так. Ось, власне, є ці головні структурні дисбаланси. Кінець 2013 року ми мали дефіцит бюджету, який складав більше 4% від ВВП. Ми мали дефіцит рахунку поточних операцій 9% ВВП, це означає, що 9% нашого ВВП ми витрачали на те, щоб оплачувати імпортні товари і послуги. І, зрештою, такий дисбаланс, що споживання у нас постійно зростало в Україні всі ці роки, всі ці 5 років поспіль, а інвестиції скорочувались. Таким чином, це була скоріше економіка проїдання, ніж економіка відтворення. Ми витрачали ресурсів більше, ніж їх заробляли. Ми витрачали наші заощадження, але не інвестували. Наступний слайд, будь ласка. Так. Жити так довго не можна було. І я пам'ятаю, у нас була, щороку ми проводимо конференцію для клієнтів. І наприкінці 2013 року я говорила про те, що у нас нагромаджуються проблеми в економіці. І в залі була така мовчанка, тому що на той момент
ще девальвації не було. І на той момент ніби все виглядало нормально, але саме накопичення цих проблем, воно й зірвало систему в 2014 році. І в 2015 році перше, що потрібно було зробити, це вирівняти ці дисбаланси. Тут дійсно можна говорити про якісь досягнення, про те, що у нас було збалансовано бюджет, і станом там на середину року ми мали майже там нульовий дефіцит державного бюджету. Ціна була дуже велика, тому що коштів з економіки вилучалося більше. Це було потрібно через те, що обслуговування виплати відсотків за державним боргом дуже сильно зростали і, наприклад, там за нашими підрахунками складали в першому півріччі 5% від ВВП. Це означає, що якщо до цього Україна постійно позичала, то зараз прийшов час сплачувати ці борги і вся економіка несе цей тягар. Наступний дисбаланс – це баланс експорту і імпорту. Тут Україна також вийшла в нульовий баланс, але ціною як падіння експорту, так і ще більшого падіння імпорту. Знову ж таки, це та ціна, яку ми заплатили за ті дисбаланси, які склалися в економіці. Позитивна новина в тому, що Національному банку вдалося трохи поправити ситуацію з міжнародними резервами, дякуючи також позиції Міжнародного валютного фонду. Зараз вони наближаються там до 13 мільярдів доларів, і Національний банк ставить для себе таку наступну відмітку 20 мільярдів доларів. Наступний слайд. Що ж відбувається із споживанням та інвестиціями? Негативна динаміка по обом показникам, і споживання зараз падає швидше, ніж падають інвестиції. Якщо ми подивимося, порівняємо Україну і Польщу, просто скористаємося це як таким аналітичним підходом, щоб зрозуміти, що не так в українській економіці. То в Польщі за період з 5 по 13 рік інвестиції зростали набагато вищими темпами, ніж споживання. Тобто споживання також зростало, це добре, бо внутрішній попит – це те, що нас всіх годує і те, що нам всім потрібно. Проте інвестиції зростали набагато швидше. І це дозволяло польській економіці активно експортувати. В Україні всі ці роки ситуація була протилежна. Оця більш така світла, блакитна лінія – це споживання, яке весь час йшло вгору, а інвестиції тим часом йшли вниз. Саме за цим стоїть оте зростання імпорту і дефіцит платіжного балансу, який склався на кінець 2013 року. Тобто економіка не може довго існувати, якщо споживання випереджує зростання інвестицій. З чим це було пов'язано? Це ціна популізму. Я думаю, що тут Дмитро буде говорити більше. Про те, що зростали соціальні виплати, кошти вилучалися від інвестицій, з інвестицій на просто підтримку споживчого попиту. Зараз не можемо говорити про якісь великі зміни у цій сфері, тому що інвестиції не відновлено, а споживання, звичайно, падає через зростання цін і зменшення реальних доходів. Отже, висновок, який ми маємо в позитиві, в активі, так би мовити, це те, що в Україні досягнуто фінансову стабілізацію, пройшов час таких значних коливань курсу, інфляція почала вповільнюватися, і на наступний рік Національний банк визначає для себе такий цільовий показник десь близько 12%. Інші експерти говорять десь про 10-15%, але в будь-якому разі це вповільнення інфляції. І це дає можливість не те, щоб визначеності, але порівняно більше визначеності для планування. З іншого боку, в негативі це те, що інвестиції не відновлено, інвестиції скорочуються, і там досить така драматична статистика про те, що знос капіталу вже перевищив створення нового капіталу і створення інвестицій. І оскільки банки зазнали досить суттєвого негативного впливу кризи,
то їх можливості зараз кредитувати досить обмежені. Великі банки, деякі зробили заяву, що вони розпочнуть кредитування у другій половині 2016 року. Ну, будемо на це сподіватися, але ще півроку буде час витрачатися на те, щоб поновити капітал банків. Наступний слайд. Так, наступний слайд. Завдяки фінансовій стабілізації стали покращуватися очікування. Очікування як споживачів, так і бізнесу. Це є індекс споживчих настроїв, який компанія GFK вимірює досить давно. Кілька слів про цей індекс. Він складається з кількох. Насправді індекс вимірюється за допомогою 5 питань. З них на основі питань, 3 питань складається індекс поточного стану і 2 питань індекс економічних очікувань. Поточний стан вимірюється питаннями, як ви вважаєте, чи змінився ваш дохід за останні 6 місяців і чи є зараз добрий чи поганий час робити великі покупки. Тобто це оцінка того, як людина зараз відчуває свій матеріальний стан. А індекс економічних очікувань – це очікування щодо того, як економіка загалом буде розвиватися в наступний рік і в наступні 5 років. Цей індекс відображає, передбачає певною мірою динаміку споживання. Тобто ми дійсно, коли ми робили моделі для різних ринків, то ми бачимо, що цей індекс пояснює зростання попиту. Найнижча точка була в лютому 2015 року. Це було найнижче значення, напевно, за всю історію, ну десь схоже було в першому кварталі 2009 року, коли відбулось падіння споживчих настроїв, але з того часу ситуація стала потроху покращуватися. Звичайно, це не є такий драстичне зростання, драстичне покращення, але потроху-потроху споживачі починають з більшим оптимізмом дивитися в майбутнє. Нехай не в найближче майбутнє, але принаймні вони так оцінюють, що якщо їх доходи ще поки не змінились особливо, але економіка ніби вже пройшла найнижчу точку, і економіка в очікуваннях споживачів має зростати. Тобто все-таки стає відносно більше визначеності і відносно більше оптимізму. Так само стає більше оптимізму у бізнесу. Наступний слайд. Також найнижча точка в ділових очікувань бізнесу припадала на перший квартал 2015 року, хоча зараз все одно ми ще не вийшли на рівень початку 2014 року. Будемо сподіватися, що ця тенденція продовжиться в четвертому кварталі, і все-таки бізнес також відчує позитивні переваги стабілізації. Наступний слайд. Таке є формулювання. Темпи падіння почали вповільнюватися. І почали вповільнюватися вони в усіх секторах, але, напевно, така найкраща динаміка є саме у виробничих секторах, у промисловості, в вантажних перевезеннях і в будівництві. Споживчий попит тут, так мені здається, трохи відстає. Там все-таки нема такого прискорення в останні місяці, як це відбулося саме в виробничому секторі. Тобто у нас зараз трохи дійсно поступово вирівнюється також цей дисбаланс між споживанням та виробництвом. Так, наступний слайд. Отже, як би там не було, але попит, внутрішній споживчий попит, він відновлюється. І це відкриває нові можливості. Нові можливості, в першу чергу, для компаній українських і компаній середнього розміру. Справа в тому, що дуже багато ринків, особливо ринки продуктів харчування, зазнали, на яких домінують великі міжнародні компанії, зазнали досить серйозного падіння. І ці компанії, вони менш гнучкі, і вони зараз знаходяться в дуже таких обмежених. З одного боку, у них, звичайно, більше ресурсів фінансових, але не тут, в Україні, цими фінансовими ресурсами розпоряджаються.
Тому саме в цей момент відновлення попиту є можливості для українських компаній, які є більш гнучкі і більш пристосовані до українських умов. І, звичайно, є великий попит на імпортозаміщення після тієї девальвації, яка відбулася. Середні підприємства є більш гнучкими і можуть першими скористатися цими перевагами, а їх внесок в економіку, насправді, на мій погляд, є недооцінений. Хоча кількість середніх підприємств, це підприємства з понад 250 працівників, складає лише 6% у загальній кількості, але на них припадає 41% загальної реалізації і 46% валової доданої вартості. Валова додана вартість в даному контексті – це є валовий прибуток. Тобто, насправді, середні підприємства є більш прибуткові, і їх частка в загальному прибутку складає більше, ніж частка великих підприємств. Що дає підстави говорити? Наступний слайд. Що середні підприємства швидше виходять з кризи. Вони не є так, можливо, обтяжені боргами, обтяжені проблемами. І це видно по тій статистиці, що частка прибуткових підприємств серед середніх підприємств є більше, ніж серед великих, і вона зростає порівняно з 2014 роком. Наступний слайд. Я вже говорила про імпортозаміщення, про те, що є попит на імпортозаміщення. На жаль, досі не вдалося знайти якихось чітких підтверджень статистичних, тому що все почало працювати. Можливо, ще просто пройшло мало часу. Можливо, рік – це все-таки замало для того, щоб розвернути повністю виробництво, спрямоване на імпортозаміщення. Але за статистикою ми бачимо, що найбільше зростання нових замовлень відбувається виробництво одягу, текстильне виробництво. І це замовлення, ці замовлення нові приходять з внутрішнього ринку. Отже, все-таки також це імпортозаміщення почало працювати, і це також пошук тих нових можливостей на ринку, які виникають з відновлення споживчого попиту. Наступний слайд. Швидше зараз зростають західноукраїнські області, невеликі в сенсі їх внеску в загальний обсяг промислового виробництва в Україні. Тобто ті всі області, на які припадала раніше дуже велика частка українського промислового виробництва, вони почувають себе гірше. А лідерами за темпами зростання є Вінницька, Житомирська, Рівненська, Хмельницька, Волинська, Чернівецька області. Це області, де зосереджено саме цей потенціал малих і середніх підприємств, які є більш гнучкими. Отже, такі проміжні виставки, що середні підприємства першими долають кризу, вони є більш гнучкими у адаптації до нових умов порівняно з великими підприємствами, проте їм, звичайно, не вистачає фінансових ресурсів і не вистачає доступу до кредитних ресурсів. Мої колеги, які більше працюють з банками, говорять про те, що банки зараз також з увагою звертають на цей сегмент малого та середнього бізнесу, але мають свої застороги і, зрештою, як вже було сказано, що, напевно, якісь тенденції там вже відбудуться тільки з другої половини 2016 року. Наступний слайд. Що ж робити з точки зору маркетингу? Відновлення споживчого попиту, нові можливості, які є стратегії саме з маркетингової точки зору. Перше питання, яке постало, напевно, перед усіма, перед багатьма гравцями ринку в умовах кризи, це реакція була така. Припинити будь-які інвестиції в марку, в бренд і гратися ціною. Але гратися ціною не дуже вдавалося, тому що зростали витрати і ціну довелося підвищувати. Отже, стоїть питання, що ж все-таки зараз робити? Інвестувати в марку чи все-таки гратися з ціною? Головний такий, тобто наша відповідь на це запитання, що потрібно інвестувати в марку, оскільки це дає потім набагато більше маневру цінового.
Ми робили досить багато цінових досліджень саме на ринках B2B, навіть більше. І ми бачимо, що якщо компанія інвестувала в свою марку, то вона дуже часто перебуває в такій ситуації, що вона може і підвищити ціну, і просто збільшити тоді дохід, і зменшити ціну, якщо вона просто хоче наростити собі базу клієнтів. І оце... Пані Петько, насправді не переживайте, я розумію, що досить далеко, ну і тут у нас такий довгий зал, але всі презентації ми повішуємо на сайті, і ви зможете близько подивитися. Перепрошую за незручності, на жаль, немає можливості розтягнути ширше, але ви все на сайті побачите. Дякую. Так, це ідеальна дійсно ситуація, коли можна і підвищувати ціну, і знижувати ціну для того, щоб просто збільшити собі відсоток користувачів. Якщо подивитися на це з точки зору продуктів широкого попиту, повсякденного попиту, то тут потрібно враховувати так звану цінову еластичність. З одного боку, і чутливість продажів продукту до доходу. Тобто те, наскільки цей продукт чи цей товар є пріоритетним для споживачів. Наскільки вони все одно не зменшать споживання цього продукту, навіть якщо у них впали доходи. Це ті два фактори, особливо там цінова еластичність, які не всі компанії враховували, коли підвищували ціну. І, можливо, ви там помітили, з'являлась реклама, в тому числі там провідної кавової компанії, що ціну знижено. Це є результат того, що... Будь ласка, наступний слайд. Як виявилось, підвищення ціни приводить таки до зменшення продажів, тому що загалом цінова еластичність зросла. В кризу при такому, тим більше високому підвищенні ціни, споживачі дійсно стали більш чутливі до ціни. Особливо, якщо за продуктом не стояло якоїсь сильної марки і якоїсь великої цінності для клієнта, цінності для споживача. Тому дуже довго, якщо взяти там період до 2008 року, великі компанії, в тому числі там, на ринках продуктів харчування, вони не звертали увагу на цінову еластичність, бо було зростання доходу. А ось коли зростання доходу припинилося, то всі зрозуміли, що цінова еластичність таки існує. І причому цінова еластичність, ці цінові ефекти, вони можуть бути розтягнуті в часі десь в середньому на 4 місяці. Тобто, якщо вже доводиться підвищувати ціну, то потрібно дійсно розуміти, наскільки ваша категорія є пріоритетною для споживачів, наскільки велику цінність має марка і якою, зрештою, є оця цінова еластичність. І якщо вже доводиться підвищувати, то ті компанії, які робили це поступово і розтягнено в часі, вони зараз мають кращий результат, ніж ті, які піднімали зараз досить істотно, і зараз змушені зменшувати ціни. Наступний слайд. Цей слайд присвячений чутливості по доходу. Ще один такий аспект, який впливає, крім ціни, на продажі в умовах кризи. І тут також відбуваються зміни, що відбуваються зміни в тому, які категорії споживачів вважають для себе більш пріоритетними. Стабільності немає. Є категорії, у яких, наприклад, чутливість по доходу впала. Це означає, що їх пріоритетність зросла, а є ті пріоритетність, по яким впала. Наприклад, там пріоритетність спецій впала, пріоритетність слабоалкогольних напоїв. Тобто це весь час відбуваються зміни, і в цих змінах можна шукати якісь можливості. А, наприклад, якщо взяти сир, той, який домашній сир, то по ньому і цінова чутливість менше, і чутливість по доходу менше. Отже, це той продукт, який зараз залишився в пріоритеті. Отже, наступний слайд. Наступний слайд, будь ласка. Ні, так, на цьому. Що інвестиції в марку, вони дають можливість у цього цінового маневру. Вони збільшують пріоритетність
вашої марки порівняно з іншими, і вони дозволяють потім підвищувати ціну, якщо це дійсно необхідно. Наступне питання – це те, що а що буде, коли споживачі отримують гроші? Тобто зараз у них немає, там не вистачає грошей, вони ще придивляються, як розподілити бюджет, але це не означає, що у них немає якихось потреб чи якихось бажань. Ці бажання і потреби є, і вони також змінюються. А змінюються вони під впливом зміни цінностей, яка відбувається. Дуже багато говорять про те, що цінності українців дуже сильно змінилися за останні роки. За нашими даними, так, можна говорити, що йде такий рух до умовно більш європейських цінностей, зростання важливості цінності пізнання, відповідальності перед суспільством, відкритості мислення. Тобто це добре, ми рухаємося, хоча й дуже повільно, і там, можливо, ще рано говорити про якийсь там великий оптимізм в цій сфері, але рухаємося в напрямок європейських цінностей. Що це означає з точки зору споживача? Що ці зміни цінностей, вони також будуть викликати зміни у вподобаннях, очікуваннях споживачів. Напевно, так, як і це притаманно європейцям, що ми будемо більше цінувати час, ніж гроші, і більше цінувати якісь маленькі радощі. Це також такі можливості для бізнесу. Наступний слайд. Є зараз вже такий прихований, накопичений попит на вуличну їжу, на відвідування ресторанів, кафе, барів, заняття спортом, культурне життя, виїзди на природу. Це те, що зараз, можливо, там не всі можуть в повній мірі реалізувати через брак грошей, але ці потреби існують, і з відновленням попиту вони будуть реалізовані, і головне, що мають бути бізнеси, які готові ці потреби задовольнити. Також зміна цінностей, зміна цінностей, вона призведе до того, що будуть змінюватися вподобання щодо місць покупки. Зокрема, зросте бажання купувати товари у прямих розповсюджувачах. Тут, на мій погляд, тут йдеться не так про прямих розповсюджувачів в сенсі прямого маркетингу, а більше в сенсі того купівлі у людини, яка зробила цей продукт. І проявом цієї тенденції вже зараз є популярність ярмарків або, наприклад, там, великої події Made in Ukraine, яка проходить в Києві досить успішно, вже кілька подій відбулося. І також взагалі буде зростати бажання пробувати нові способи покупок і отримувати новий досвід покупок. Тобто цей роздрібний контакт у роздрібній торгівлі чи в інтернет-торгівлі стає все важливішим у налагодженні контактів із споживачем. І, зрештою, така більш довгострокова тенденція, про яку зараз говорять на Заході, і яка до нас також приходить, і вона також дає можливості зараз на хвилі виходу економіки з кризи, це те, що відбувається зміна парадигми, підходів маркетингу від орієнтації на продукт до орієнтації на клієнта. Наступний слайд. Що таке орієнтація на продукт? Ця модель існувала, була успішною, і для багатьох компаній вона і надалі залишатиметься, можливо, успішною. Це стратегія, коли головне – це є продукт і його дистрибуція. Основний спосіб заробляння прибутку – це ефект економії на масштабі. Тобто велике таке однотипне виробництво, однотипна дистрибуція, яка просто дозволяє зменшити середні витрати за рахунок економії на масштабі. Але в той же час з'являється і набуває популярності нова модель. Це навпаки відмова від такого однотипного масштабного виробництва до пошуку свого унікального клієнта, своєї унікальної ніші і створення цінності для цього клієнта.
І тут вже заробляння прибутку відбувається не на масштабі, а на тому, що можна продавати трохи дорожче цьому своєму унікальному клієнту. Ця модель набуває популярності через те, що з'явилися інструменти пошуку і доступу до цих своїх нішевих аудиторій. Це діджитал, інтернет, інтернет-торгівля, інтернет-сайти, соціальні мережі, які дозволяють виходити на цього свого унікального клієнта. І, зрештою, це призводить до того, що формуються більш тісні стосунки між брендом чи виробником, компанією і її клієнтів. В наших нових методиках, які ми отримуємо від наших західних колег, ми вже маємо таку як нову матрицю вимірювання відносин бренда і клієнта у термінах людських відносин. Наприклад, там, цей бренд для вас кращий друг, гуру або просто там курортний роман. І дійсно це працює, тому що чим ближче оці стосунки, чим частіше бренд отримує оцінку, що він є другом, тим з більшою готовністю його будуть рекомендувати і його будуть споживати. Можливо, це для нас трохи важко зрозуміти. Я знаю, що ця методика набула досить великої популярності там, в Західній Європі, в Україні. Вона ще трохи так важко сприймається. Проте все-таки є ця тенденція про формування отаких більш комплексних стосунків. Не лише просто купівля-продаж. Тобто виробник продає, клієнт купує. А формуються якісь більш складні стосунки, де задіяно набагато більше точок контакту, і ці точки контакту і складають оцей загальний досвід споживача або його загальне враження про те, ким йому є цей бренд. Отже, я вже закінчую. Те, що я хотіла сказати, це те, що 2016 рік все-таки стане роком відновлення попиту, нехай там не дуже можливо швидкого, але все-таки поступове відновлення буде відбуватися. Це дає нові можливості, в першу чергу, для більш гнучких компаній. І саме оцей підхід такої масштабованості бізнесу, пошуку якихось своїх унікальних ніш і розбудови стосунків з клієнтом в цих нішах, він, на мій погляд, буде виграшним. Дякую. Дякую, Тетяна. Тетяні дуже дякую за терпіння, вона дуже так каже: Володь, треба приїхати, я кажу, треба. Ой, але в нас чарівне місце, в нас хороші люди, і у вас хороша експертиза. І якщо ці штуки побудувати, то от те, що на Заході модно, стосунки і так далі, ми вже в наших селах вже то роблять. Тому я думаю, що, крім того, ну, ми традиційно не запрошуємо Фірташа і Ахметова, вони дуже багато кави п'ють, ну і, не знаю, не цікаво. Тому ми завжди запрошуємо там наших регіональний середній бізнес, і раз у нас багато, нас не поводовати. Тому все в нас, я так розумію, буде добре. Дмитре, якщо би можна було і вас потурбувати, у мене є хороший товариш, його звати Ігор Гуд. Це людина, яка неймовірно по своїй суті, це людина, яка ми літом привозили під час альфа-джазу Коха, вийшли в більший мінус, ніж треба. Він каже: Володь, ти не переживай, там все добре, зато ми класно зробили, ми дуже корисну подію зробили. Тому, ну і що, ну збитки. Ти скажи, як в тебе там справа? Я кажу: ну у мене капаюсь. Він каже: ну це важливо, це все там збитки, не збитки, це дрібниці життя. А Ігор мав бути, і Ігор мав насправді модерувати там другу частину нашої панелі. А я про вас, Дмитре, з ним говорив декілька разів. Я кажу: слухай, там би ще пана Боярчука якось. Він каже: Володь, він дуже зайнятий, він точно не приїде, ну ніяк. А в той момент, коли Ігор сказав, що в мене не вийде приїхати, я кажу: ну все, тепер не знаєш, що робити, став палатку біля Дмитра будинку, але мусиш якось пана Дмитра переконати приїхати до Львова.
Я завжди читаю, ну, коли знаходжу десь в українських медіа ваші статті, мені багато років цікава ваша експертиза. Я насправді дуже дякую, що ви знайшли час, приїхали сюди і готові поділитися своїми міркуваннями про те, що буде далі і як воно буде рухатися. Насправді мені було дуже приємно, я дуже радий, що ви запросили. Ще ближчий мікрофон. Сьогодні я запропоную своє бачення того, що є зараз в Україні, як ми будемо розвиватись. Напевно, це буде якесь доповнення того, що говорила Тетяна. Давайте зразу наступний слайд. Фактично ситуація виглядає яким чином? Ми дійсно стабілізувались. Якщо подивитися на таку основну базову статистику, це ВВП, ось ви бачите на графіку, ми падали в там, тобто дно було таке основне, це четвертий, перший квартал 15-го і другий квартал 15-го. Да? Тобто, якщо ми падали 17%, то зараз вже теж падаємо, але не так швидко. Наступний слайд. Також основний, один із ключових показників – це промисловість. Якщо з початку року це було мінус 20%, то зараз це всього-навсього мінус 5%. Ніби все добре, але основний момент полягає в тому, що така, можна сказати, не така погана або хороша, можна сказати, статистика, вона пов'язана з тим, що ну, це ефект низької бази, низької статистичної бази. В липні-серпні 2014 року почалась, ну, навіть не знаю назвати, широкомасштабна операція, руйнування, окупація Східного Донбасу, і, власне, це було основною причиною, чому почалось таке серйозне падіння. Пройшов рік, вирівнялась база, і фактично ми маємо трошки кращу статистику. Поза тим, на жаль, особливих таких обнадійливих тенденцій, таких, що завтра ми почнемо розквітати і буяти, поки що, ну, на жаль, не спостерігається. Будь ласка, наступний слайд. Це такі два слайди більш інформативні. Ми бачили там динаміку, як це все розвивалося. Це більш, ну, можна сказати, у статичному вигляді, да, де ми зараз перебуваємо по ВВП. І наступний слайд буде... Ні, поки що це звучить, то поверніться. Це по ВВП, да? Тобто це індекс фізичного обсягу. Він показує, де ми перебуваємо по відношенню до 90-х років. Колись я ось цю от жирну лінію показував, як наш, так би мовити, потенціал розвитку. Але після того, як пройшло 25 років, я думаю, що більшість тих заводів, які, можливо, були, де давали ту можливість, да, вони або зруйновані, або в якомусь такому вигляді не дуже гарному. Ну і, звісно, після подій на Східному Донбасі, я думаю, це наш потенціал розвитку, він, ну, на жаль, трошки, або навіть дуже сильно трошки нижче. Наступний слайд. Ну, по промисловості, це було по ВВП, а це окремо по промисловості. Картина трішечки краща, але майже така ж сама. Тобто, ну, напевно, цей слайд треба було назвалися не стабілізувалися, а де ми є. Да? Наступний слайд. Власне, про ситуацію. Да? Тобто ми бачили промисловість, ми бачили ВВП. Дійсно, також покращила ситуація із рахунку поточних операцій. Тобто з зовнішньою торгівлею. Наприкінці 2013 року у нас була жахлива ситуація, у нас було серйозне плече, серйозний девальваційний потенціал, тобто рахунок поточних операцій, дефіцит рахунку поточних операцій був 9% ВВП. В такій ситуації питання, чи девалювати, чи не девалювати, не стояло. Воно стояло коли і наскільки. Да? І фактично перші два поштовхи девальваційних, які ми пережили на початку 2014-го, потім десь ближче до березня, звичайно, що якби був як тригером, як спусковим гачком, це політичні події, але основний потенціал, основний потужність давала саме ось дефіцит рахунку поточних операцій. Через те, що у нас відбулася значна девальвація, власне, ситуація вирівнялася і фактично вже за перших, скільки там, 10 чи 9 місяців поточного року, дефіцит був всього 300 мільйонів.
Для порівняння, в 2013-му це було 16 мільярдів. Да? Тобто тут якби ніби все налагодилось. Далі. З резервами теж у нас все добре, номінально. Вони почали зростати, досягли майже 13 мільярдів, вже досягли 13 мільярдів. Якби не одне але. Резерви у нас формуються тільки завдяки одному донору – МВФ. Як ви бачите, по структурі наших грошей в резервах немає. Там тільки гроші МВФ. Далі. З бюджетом теж намітилась позитивна тенденція. Тут я вибрав для вас цифри, так би мовити, емісійного фінансування бюджету з різних джерел. Що сюди входить? Сюди входить і фінансування «Нафтогазу», і докапіталізація банків, і фінансування фонду гарантування вкладів. Сюди входять прибутки, так звані прибутки НБУ. Можна сперечатись, чи це є емісійна складова, чи не емісійна, але, на мою думку, прибутки від емісії, вони теж являються емісією, тому я їх сюди включаю. Ну і, звісно, дефіцит, який у нас теоретично повинен був фінансувати за рахунок приватизації, за рахунок зовнішніх запозичень, фактично фінансується, знову ж таки, випускаються облігації, облігації викупаються Нацбанком, тобто такий друк. Відразу скажу, от бачите ці два стовпчика посередині, 2014-2015. Тобто якщо перші дві хвилі девальвації, вони відбулись через накопичення серйозного дефіциту в рахунку поточних операцій, то третя хвиля, коли гривня опустилась з 16 до там, 30-35, потім назад трошки повернулась, це от результат цих двох стовпчиків. Да? Тобто це масштабна емісія гривні, яка накопичувалась, потім вона вистрілила навіть раніше, чесно кажучи, ніж очікувала. Як бачите, тут у нас теж ніби все в правильній тенденції, да, якщо там 12,3% ВВП було у 2015 році, емісійна складова, то на 2016 всього-навсього 6%, що в нашому випадку навіть дуже непогано. Далі. Ну, я б сказав, що гривня трошки стабілізувалась, да, там вона смикається там, від 23,3 до 24, але ну, це не 35. Не 30, не 35, як було раніше. Ну і порівняно з тим, що було на початку року, якби такі тенденції, можна сказати, здорові. Далі. Ну, власне, ми бачимо, що ситуація більш-менш прийшла в нормальне русло. Да? Це не якісь там шокові сценарії, від яких можна казати, кожен тиждень не знаєш, куди дітися і як приймати рішення. Питання в тому, що буде відбуватись далі. Тут, так би мовити, дві новини. Ну, одна хороша, одна погана. Погана новина, давайте з хорошою. Хороша новина в тому, що нічого поганого, напевно, не буде. Радикально погано. Хороша новина, а погана новина в тому, що суперхорошого теж нічого не буде. Да? Тобто, ми входимо, на мою думку, ми входимо в якийсь такий період стагнації, на жаль. А можна на ось цей, да? Тобто тут я хотів показати, що, як правило, в економіці є два ресурси росту. Це зовнішній попит і це внутрішній попит, який складається, як правило, з інвестиційної складової, зі споживання домогосподарств, ну і деколи держава там якимось чином стимулює. Всю нашу історію Україна росла тільки за рахунок зовнішнього попиту. От бачите динаміка, як ціни на метали досить непогано корелюються з промисловим виробництвом. Тобто все, що майже все, ну я б сказав, що 90%, 80% того, що відбувалось хороше з економікою в Україні, відбувалось тільки тому, що були хороші ціни на метали, ми продавали, заходили в валюту, валюта розподілялась там в вигляді зарплат, інвестицій, податків, росло споживання, все було у нас добре. Подивимося, що відбувається з тим фактором. Далі. Ну, власне, от індекс на метали, як ви бачите, вже кілька років риє носом землю. Скажу тут, що це, напевно, була одна із ключових помилок попередньої злочинної влади. Вони зробили
таке припущення, що все колись налагодиться, да? Тобто треба просто почекати. Ну, тобто ціни на метали, вони все рівно підуть вверх. Давайте просто будемо позичати за кордоном, гривня буде стабільна, а потім, коли ціни підуть вверх, ми якби все віддамо і все стане на круги своя. Ну, вони трошки помилилися. Наступний слайд. Ну, власне, це теж тенденція ціни на залізну руду. Вони показують чітко в правий нижній куток. І ще один слайд – це ціни на пшеницю. Я взяв Kansas City, це насправді ну, індекс МВФ, вони беруть як показник таких глобальних тенденцій. Що в цьому недоброго? Справа в тому, що побутує думка, з нею теж можна не погоджуватись, побутує думка, що насправді ера високих ресурсних цін вона закінчилася. І треба готуватись до того, що ціни або далі будуть падати, або взагалі досить довгий період будуть залишатися на низькому рівні. Далі наступний слайд. Тобто на зовнішньому ринку, на жаль, нам, напевно, очікувати якихось приємних сюрпризів, що ми проснулися, все знову стало, валюта переходить, ми продаємо те, що якби ми і так виробляли без будь-яких зусиль, на це, напевно, сподіватися не потрібно. Є додатковий фактор, Росія йде на дно, коли такий великий корабель поруч з нами йде на дно, ви самі розумієте, що утворюється дуже велика лунка, дуже велика, можна навіть сказати, прірва. Тобто нам в Росії, звісно, нічого не світить, у нас ринок звужується. Якщо ми кілька років тому продавали в Росії 25% експорту, то до кінця цього року це буде 10% експорту, товарного експорту. Для розуміння, Турція у нас займає близько 6% нашого експорту. Тобто, ну, на мою думку, 10% це просто навіть можна звести до якогось там човникової торгівлі по всій протяжності кордону. Ну, навіть важко собі уявити, як можна ж це бути менше, хіба що просто повністю перекрити ці питання. Але проблема в тому, що в Росії продають не тільки Україна, в Росії продають і Білорусія, і Польща, і всі інші країни, в які ми теж щось експортуємо. Оскільки Росія потрошки опускається, або не потрошки, навіть швидко, це означає, що і попит в цих країнах, тобто у них певні можливості, регіональні можливості, вони звужуються. Це для нас теж якби досить неприємна новина, на додачу до того, що ми бачили по ресурсним цінам. Що у нас відбувається на внутрішньому ринку? Тетяна сказала, що вона бачить якісь позитивні тенденції, можливо, на мікрорівні це більш помітно, на макрорівні поки що нічого втішного не було видно. Да? Тобто це я взяв роздрібний товарооборот. Ви знаєте, тут навіть низька порівняння база не спрацювала. Тобто товарооборот падає визначеними темпами і поки що якби не показує ніяких тенденцій до того, щоб все оживало. Знову ж таки, це офіційна статистика, по неофіційній, я так розумію, що тут я не є більш адекватною. Неофіційна статистика, можливо, там якісь кращі тенденції. Наступний слайд. Що це означає для нас? Як я сказав, фактично ми входимо в етап стагнації. 2016 рік у нас дійсно буде певний плюс по росту ВВП, але цей плюс, знаєте, можна охарактеризувати анекдотом, коли трейдер вистрибнув з вікна там, 100 поверхівки, вдарився об асфальт і на 5% відіграв своє падіння. Це приблизно те ж саме про нас. Після такого стрімкого падіння вирости там на 1-2% це, ну, якби це, воно на само собою відбудеться. Да? Тобто у нас фактично дуже слабкий внутрішній попит, у нас нам не світить хороший зовнішній попит. І постає питання, що робити далі. Ви знаєте, я дуже погоджуюсь з Володимиром, що все хороше в цій країні відбувається тільки, якщо це відбувається на якоїсь рівні горизонтальної кооперації. Тобто, коли бізнес самоорганізовується, коли громадське суспільство організовується. В принципі, тут раніше прийнято було казати, якщо влада, якщо уряд повинен зробити, ну не зроблять, напевно, вони такого, да? Тобто ніяких реформ.
Тому я скажу так, якщо бізнес, громадянське суспільство не вижме з влади або не зіжме їх до такого вигляду, щоб вони не заважали повністю, ну, напевно, ми будемо досить довго стагнувати. Ось така. Ну, але хороша новина в тому, що насправді і реально насправді все в подальшій перспективі залежить від нас. 2016 рік, я боюсь, що насправді він буде в кращому випадку 2%, ну це дійсно буде виживати той, хто пропонує щось краще. На слайді, власне, це зображення структура росту. Да, як бачимо, 2015 рік, приватне споживання у нас дуже на низькому рівні. Далі. Хочу зробити, скажімо, такий екстеншн, всіх цікаво, що буде з валютним курсом. Я спробую внести певну ясність. Почну з того, що опишу, що чекає нас по капітальним операціям. Тобто платіжний баланс складається з руху товарів, послуг і те, що відбувається по капітальному рахунку. Ви знаєте, по капітальному рахунку у нас ніби все добре. Я тут взяв інформацію по борговим операціям, тому що насправді приватними інвестиціями майже нічого не відбувається. Все, що перетинає кордон в тому чи іншому напрямку, це в основному якісь боргові цінні папери, боргові кошти. І в 2015 році, як ви бачите, у нас основний притік це був МВФ, ну і власне ріст, що відобразилось на ристі золотовалютних резервів. 2016 рік у нас буде приблизно таким же самим. Звичайно, якщо ми будемо виконувати все, що нас просять. Якихось додаткових грандіозних інвестицій, ну хіба що пан Сорос ще щось прикупить, або вирішить ще щось будувати, можливо, тоді так. Якоїсь такої грандіозної цікавості ззовні, знову ж таки, дивляться з таким подивом, здивуванням, поки що не з великою зацікавленістю. Ну, але принаймні якоїсь загрози, мається на увазі відтік капіталу, удар, тобто створення девальваційного шоку з цього боку ми не чекаємо. Далі. Питання в тому, що відбувається по товарним операціям. Ну, власне, це те, про що я вам розповідав. Бачимо, що йде така досить стійка тенденція до зниження потоку експортного обсягу. Машинобудування, мінеральні продукти, що там у нас ще? Chemical products, тобто продукція хімічного виробництва, вони взагалі, якщо там навіть у 2013 році вони займали якусь значну роль, через те, що значна їх частина йшла на російських ринок, зараз вони взагалі на дуже низькому рівні. Залишились основні, можна сказати, три ключові джерела надходження валюти по експортним операціям. Це наші послуги, куди в основному входить це, власне, трубопровідний транспорт, прокачування газу. Це метали, ну і, звісно, зерно, агропромисловий сектор. Ви бачите, вони нас непогано тримають. Це залишається, але знову ж таки повертаючись до тих тенденцій, які я показував цінових, напевно, буде експорт, обсяг експорту в наступному році буде або такий же ж самий, тобто залишиться флет, це в кращому випадку, або навіть трошки знизиться. Ось така ситуація. Тепер давайте подивимося на імпорт. По імпорту бачимо наслідки першого девальваційного шоку, другого девальваційного шоку, вони так гарно відображаються. По імпорту у нас тут насправді є неприємність. Імпорт починає потрошки оживати. В першу чергу це, напевно, тому, що коли люди більш-менш заспокоюються і дивляться, що якби ситуація стабілізувалася, вони знову починають потрошки якось там десь витрачати кошти. І значна ця частина коштів, вони, ну, принаймні, не так швидко падає, да? Тобто не те, що оживає, а неправильно висловився. Значна частина цих коштів вона вистачається до сих пір на імпортні продукти. І з початку наступного року буде ще одна неприємність. Скасовується додатковий імпортний збір, що потенційно, я не знаю, напевно, ви будете сміятись, потенційно повинно якось впливати на ціни на імпортні товари. Тобто, фактично, ми говоримо, що експорт залишається або таким, або навіть знижується, а імпорт, скоріш за все, буде рости. Це означає, що буде розширюватися торговий дефіцит.
Це означає, що буде знову з'являтися певний тиск на девальваційний тиск. Наступний слайд. І як це буде на нас відображатись? Ну, основний сценарій, який розглядається, це поступове, досить помірне зниження валюти. Тобто без шокових сценаріїв, але все-таки, ну, так, образно кажучи, там, на 30-50 копійок в середньому за місяць, напевно, гривня поступово буде втрачати. Нацбанк займає позицію, що ми захищати гривню не будемо. Тобто будуть певні коливання, напевно, люди будуть нервувати з цього приводу, але коливання будуть як в одному, так і в іншому напрямку, але в середньому тенденція буде все-таки визначатися тим, що імпорт буде зростати, а при зростанні імпорту гривня повинна девальвувати, щоб якось економіку залишати на плаву. Тому зараз розглядається один сценарій, я там чув прогнози по 30, ну, я принаймні по цифрах не бачу, чому воно повинно бути по 30, але я думаю, що кілька гривень за долар на наступний рік наша національна валюта все-таки набере. Дякую за увагу. Оптимістично, могло бути гірше. А, Дмитро, дякую. Ну, насправді, всім же цікаво розуміти, що закладати в бюджетах. Ну, ключова ціль сьогоднішнього закладу, щоб компанії перед тим, як затвердити річний бюджет, послухали мудрих експертів і щось підкоригували. Я дуже буду тішитися, коли вам ця інформація буде корисна, і ви зможете переглянути плани своєї компанії, і ці наші регіональні середні компанії, не олігархічні, виживуть і все-таки якось пройдуть ці турбулентні опробування. А ви згадували про дядька Сороса, є хлопці, які з ним так трохи ближче знайомі. Та. Добрий день, пані та панове. Так, людина, яка знає про тумбочку, і насправді дякую Драгонам, які кожного року, що би не було, як би не складалось, приїжджають. Так, насправді велике дякую. Михайло Гончар, Dragon Capital, і це компанія, яка для мене є надійним орієнтиром в галузі фінансів і в тому, що торкається капіталу. Дякую, Володимир. Ну, по-перше, я хочу подякувати Володимиру, організаторам, за те, що запрошуєте. Перший рік, приємно. Перше, для мене це велика честь виступати перед ведучими підприємствами західного регіону українського, розповідати про те, як ми бачимо ситуацію зараз на ринках капіталу і що ми бачимо в майбутньому. Я хочу зробити також ремарку, що я не знайомий ні з паном Соросом, ні з компанією Soros Fund Management. З ними працюють мої колеги. От, але я спробую теж трошки, ну, сказати декілька слів про те, що ми робимо в цьому напрямку. Хоча, знову таки, це не те, чим я займаюся, бо я працюю в інвестиційному банкінгу, це ніяким чином не перетинається з нашими фондами прямих інвестицій. Отже, ну, знаєте, я, в принципі, з цікавістю слухав попередніх доповідачів і повинен визнати, що в значній мірі бачення, яке є в нашій компанії, співпадає з тим баченням, яке є у Тетяни і у Дмитра. Тобто те, що ми бачимо зараз, це да, певна така стабілізація, можливо, певне очікування, чи вже є дно, чи очікування досягнення дна. Ну, а стан ринків капіталу – це відображення геополітичної та макроекономічної ситуації. Ну, давайте перейдемо до наступного слайду. Тобто, коли ми говоримо про те, грубо кажучи, питання, яке я чую від клієнтів, де взяти гроші, наприклад, на той чи інший проєкт, де фінансування розвитку, чи питання взагалі, як розвиватись, то ми повинні для себе відповісти на перші два запитання. Да, яка у нас ситуація в країні геополітична, тому що 14-й рік, 15-й рік на території України відбувається війна, є зіткнення геополітичних інтересів. Друге питання – це макроекономічна ситуація. Ну, про макроекономічну ситуацію досить детально зараз розповіли. Ну, от ці два фактори, вони визначають, що ми можемо зробити з точки зору капіталу, залучення капіталу. Третій фактор, він, я думаю, з 100%, це 10% – це стан ринків капіталу в світі та на ринках, що розвиваються. На сьогоднішній день для України вони не є визначені, цей фактор. Тобто, перший і другий – це 90% з 100, так? Давайте перейдемо до наступного слайду. Тобто ми зараз з вами, як вже традиційно,
Більшість, в принципі, зі мною знайомі і чули мої виступи в попередні роки. Пройдемося швиденько по ринкам боргового капіталу та акціонерного капіталу. Борговий капітал. Ну, коли ми приходимо в банк, чи, наприклад, приходимо до приватного позичальника в Україні, то хоча він, коли дає нам гроші в борг, виходить з ситуації в країні, з нашого стану, він все рівно, хоче він цього чи не хоче, звертає увагу на те, що відбувається на міжнародному ринку капіталу і скільки сьогодні коштує український ризик. То ви можете подивитися отут зліва є графік, є дві на ньому ламаних лінії. Нижня ламана лінія, червона, вона плюс-мінус стабільна там, з 2011 року до сьогоднішнього дня. Це премія за ризик розвиваючихся ринків. Вона плюс-мінус стабільна, це там 3-4%. А зелена ламана – це премія за український ризик. Ви бачите, да, як вона себе поводила, особливо, якщо ми візьмемо з 2014 року, з другої його половини, до весни 2015 року, що з нею відбувалося? Вона дуже сильно виросла там, до 45%. Зараз вона спустилася. З чим це пов'язано? По-перше, є певні геополітичні макрочинники. Ми бачимо, що на Сході конфлікт є замороженим. Причому він є замороженим з минулого року. По-друге, дійсно, з точки зору макропоказників, ми бачимо уповільнення падіння, що вже краще, ніж швидке падіння. По-третє, Україна домоглася реструктуризації своїх боргів. Маємо на увазі державний борг, суверенний борг, крім Росії, яка зараз буде, так розумію, позиватися до України суда, з іншими приватними кредиторами вдалося домогтися реструктуризації. Це все вплинуло на те, що премія за український ризик у нас спустилась, зараз десь знаходиться на рівні там, 7-8%. Якщо ви подивитеся, яка дохідність сьогодні по єврооблігаціям українських емітентів, то вона теж повертається поступово до норми. Ну от, наприклад, Миронівський хлібопродукт. Зараз по ньому дохідність там 11-12%. Тобто це сигнал до того, що якщо все буде далі розгортатися таким приблизно темпом, як ми бачимо, то десь, можливо, через рік можна вже думати про розміщення єврооблігацій українськими емітентами. Коли Миронівський хлібопродукт буде не 12%, наприклад, 7%, і вийде новий емітент, він дасть премію, бо Миронівський хлібопродукт – це дуже класна компанія. Вона торгується на Нонській біржі, вона стабільна, на всі розуміють. Вийде новий емітент, дасть якусь премію до такої голубої фішки і розміститься. І от з цієї премії за ризик формуються фактично в тому числі і очікування кредиторів в країні. От коли ми працюємо, наприклад, з банком з іноземним капіталом, то він своє фондування, коли отримає від своєї материнської компанії, там теж закладається ця премія за ризик в тій чи іншій формі. Це також залежить від того, які там відносини в нього з материнською компанією, але це впливає. І таким чином ми можемо з цього зробити певний такий висновок для ринку кредитування в Україні, що да, воно буде відновлюватись. Можливо, в наступному році. Хоча ми зараз бачимо, що ряд банків готові кредитувати зараз. Я про це скажу окремо. Давайте перейдемо до наступного слайду. Щодо гривневих облігацій, ну тут простіша ситуація. Ми зараз бачимо, що є дохідність по державним облігаціям, яка перевищує 20%. Да, вона складається приблизно до 23-24%. Тобто, якщо я приватний емітент і хочу розмістити гривневі облігації, то я, мабуть, повинен дати премію до цього. Яка це буде дохідність? Це буде десь 30%. Це дорого. Да? Ну і оце, мабуть, фактор, чому зараз цього ринку немає. І залишається очікувати, що подальша стабілізація і ненадмірне друкування гривні, це теж під питання, призведе до того, що буде знижуватися дохідність за державними облігаціями, в результаті приватні емітенти зможуть розміщатись хоча б на рівні там, гривнівого кредитування зараз в банках там, 20-22%. Наступний слайд, будь ласка. Тепер це ми говорили про борг. На ринку акціонерного капіталу, ви знаєте, немає великих змін порівняно з груднем 2014 року, коли я теж перед вами виступав. Чому ми про це говоримо взагалі? Тому що, якщо, наприклад, я не можу взяти борг, приходжу до
партнера потенційно кажу, дайте мені гроші, я вам віддам якусь долю в бізнесі. Або друга ситуація, мені набридло займатися бізнесом, я приходжу до партнера і кажу, купіть у мене бізнес. То коли він буде певним чином робити оцінку мого бізнесу, він хоче чи не хоче, ну, по-правильному він буде враховувати, скільки сьогодні коштують взагалі українські компанії. А тим більше, якщо до вас прийде іноземний інвестор, то в першу чергу він буде до вас приходити, тому що він буде приймати до уваги, скільки сьогодні коштують українські компанії. Вони сьогодні коштують дуже дешево. І це насправді не такі погані новини. Тому що чим викликаний інтерес, в першу чергу сьогодні ми бачимо фінансових інвесторів, як згаданий пан Сорос, наприклад, а не тільки він насправді, це дешевизна українських компаній. Польські компанії сьогодні коштують, наприклад, в 3 рази більше, ніж українські, як мінімум. Так що українська компанія коштує 3-4 рази по EBD, ну по прибутку, 3-4 прибутки, то польська компанія може коштувати 12-15 разів. Зрозуміло, треба буде дуже селективним в виборі, куди ти хочеш інвестувати, але це потенціал, да? Тому що ти думаєш, що, ну, мабуть, мало ймовірно, що вона буде коштувати менше. І оце те, що ми сьогодні бачимо на ринку акціонерного капіталу. Є ряд фондів прямих інвестицій, які, ну, не просто активно дивляться на ринок, а вони інвестують, вони роблять угоди. І основна причина – це а. дешевизна компанії, б. в певних секторах значний потенціал зростання вартості. Наступний слайд, будь ласка. Тобто, резюмуємо. Тут просто, знову таки, стандартний мій графік. Я завжди його роблю просто головною. По борговому фінансуванню інструменти, які працюють, це є певне обмежене банківське кредитування. Зараз і з банками спілкуючись, і спілкуючись з клієнтами, восени особливо я бачу, що фінансування там до 3 років в валюті, в гривні, в принципі, є. Банки медірпові. Так, звичайно, якщо ви говорите про якийсь інвестиційний проєкт, це вже все-таки окупність буде там 5 років, ну це не просто. Це вже залежить від того, які у вас відносини з банком, наскільки ви зможете отримати таке фінансування. Є кредити від міжнародних фінансових інститутів, Європейський банк реконструкції та розвитку, міжнародна фінансова корпорація. Ми з вами знаємо, це валютні кредити. То це вже зразу відсікає там значну частину потенційних позичальників. Валютні, але вони можуть бути довгі. Це 7 років і більше, вони, в принципі, будуть дешевшими, ніж валютні кредити українських банків, то вартість там може бути ефективна десь, наприклад, 8%, може бути більше-менше, знову таки, залежить від кожного банку. Але я думаю, що основний мінус зараз, що вони валютні, і ці компанії, ці дві інституції, вони вже не перший рік намагаються, щоб запрацював механізм гривнівого кредитування, але поки що це неможливо, тому що для того, щоб вони могли кредитувати в гривні, їм треба робити розміщення в гривні. Ну, питання як? Тобто їм треба розмістити боргові інструменти, залучити гривню на ринку і потім цю гривню надавати українським позичальникам. Але я сподіваюся, що це питання там, найближчих років, і вони почнуть також кредитувати в гривні. На сьогодні це тільки добре. Тому, хто бере ці кредити, це в основному ті, хто експортує, у кого є експортна виручка, або ті, хто продає в Україні, ну, але вартість його продукту прив'язана до світової ціни. В такому випадку його валютний ризик, він незначний, він може собі дозволити кредитуватися в валюті. Ну і два інших інструмента – це, всі це роблять, це кредити від постачальників, тобто, що ми бачимо, компанії працюючи над операційною ефективністю намагаються відтермінувати платежі. Чим сильніша компанія з точки зору впливу на своїх постачальників, візьміть ретейлерів, я думаю, ви добре це знаєте, вони намагаються якомога більше відтермінувати платежі. Таким чином їх кредитують, їх і постачальники. Ну і останнє – це кредити від іноземних банків під гарантії експортно-кредитних агентств. Ми зараз бачимо в цьому році, в минулому році певні підприємства не стоять на місці, розвиваються, купують нову лінію у постачальника тої чи іншої, наприклад, європейської країни, в цій країні, або Китай так само. В кожній країні є державне експортно-кредитне агентство, роль якого допомагати експорту. Воно страхує кредит, який надає іноземний банк. Тобто іноземний банк фактично ризика немає, тому що якщо збанкрутує боржник, йому страхова компанія покриє його збитки. Ну, це вигідно для країни, бо це стимулює і експорт обладнання. У кого можуть бути проблеми, це експортно-кредитних агентств. Ми зараз, наприклад, теж працюємо
по декільком проектам на українських позичальників, які в свій час залучили фінансування під гарантії оцих страхових компаній. Зараз вже повинні з цими страховими компаніями реструктуризувати свій борг. Інші ж інструменти, ну, я думаю, це перспектива як мінімум 12 місяців наступних нічого не буде. Якщо буде супер, але я думаю, що 16-й рік, мабуть, буде те саме, що зараз. З точки зору інструментів, просто можна буде більш пожвавлюватися банківське кредитування. Ті інструменти, які можуть торгуватися, там, як гривневі чи єврооблігації, це перспектива все-таки, мабуть, 17-го року. Наступний слайд по акціонерному фінансуванню. Як ми вже проговорили, є фонди, які зараз активно дивляться і роблять угоди. Ви бачили угоду, Horizon Capital купив долю в Розетці, там найбільший український супермаркет інтернет. Наш фонд проінвестував, остання його угода була навесні цього року, в компанію «Коробоохоронні послуги», це компанія «Винвест». Це не такі великі угоди, але ну, угоди є, є інвестиції. На сьогоднішній день це все-таки більше фінансові інвестори, але є і стратегія. Зараз ми до цього перейдемо. Я б сказав, що коли ми говоримо про залучення фінансування від стратегії, це можливо на сьогодні, хоча це обмежено, тому що у всіх ну, класичне уявлення, що в мене є бізнес, наприклад, я хочу його продати, я продаю його стратегічному інвестору. Там компанія з мого сектору, але там глобальна якась, яка прийде, дасть мені гроші, купить в мене бізнес. А я бачу сьогодні, ми працюємо по декільком таким угодам, і ми зараз подивимося, що за останні 2 роки відбулося. Є угоди, де стратеги приходять і дають ресурс для розвитку. Тобто власник не продає весь бізнес, а він фактично залучає такого партнера, який дасть гроші, дасть експертизу, якою може, наприклад, не бути у фінансового інвестора, для того, щоб розвивати бізнес. А для стратега це теж може бути цікаво, тому що сьогодні Україна має такі ризики, що він може бути не готовий прийти і купити 100% компанії або купити контроль в компанії. Він може бути зацікавлений купити міноритарну частку, але для того, щоб в майбутньому, наприклад, через 5 років викупити весь бізнес. І, ну, і такі приклади теж є. Тому цей інструмент можна згадати, ну, звичайно, це від кожного конкретного випадку залежить. Ну і не забуваємо, що той самий ЄБРР, Міжнародна фінансова корпорація, вони теж дають акціонерне фінансування. Дуже селективно, але вони можуть бути партнерами в капіталі для бізнесу. Просто вони є міноритаріями, це прописано в їхніх правилах, вони ніколи не можуть мати контрольний час. Але це зручний, надійний партнер і теж працює. Просто вони дуже є прискіпливими при виборі своїх партнерів. Далі рухаємось. Давайте подивимося, які угоди були. І це, між іншим, ну, характеризує, ми просто розуміємо, які сектори є цікавими, чому, хто заходить. Оцей слайд, покажіть, будь ласка, наступний. Да? Отут є 2 слайди. Давайте повернемося на попередні. Тобто, що цікаво сьогодні інвестору? IT-сектор. Я думаю, ну, львів'янам немає чого про це говорити, бо ви добре знаєте, у вас тут є дуже потужний IT-кластер і фактично 2 компанії, які залишилися з українським капіталом в цьому секторі, це компанії SoftServe і Alex, це львівські компанії, тому є чим писатися дійсно всій країні за той IT-кластер, який є у Львові. Але тут не про них мова, тут про інші IT-компанії, просто ну, 4 угоди, і з них 3 угоди – це фактично IT-сектор, 1 угода – це телеком-сектор. Перша угода, яка по списку, вона була останньою в листопаді, це оцей Ukrainian Redevelopment Fund, це фонд, який створений Соросом спеціально для інвестицій в Україну, викупив компанію Siklum. Це компанія-розробник на замовлення програмного забезпечення. Він викупив там частку, то не всю компанію, він викупив частку, там є інші акціонери. Ну і це такий, якби, ставка на подальший розвиток аутсорсингу в Україні. Horizon Capital купив долю в компанії Розетка, ми про це говорили. Також була угода з цим стартапом Luxury, ну там такі досить захмарні називаються показники по вартості цієї угоди, не беру коментувати, бо не маю до неї відношення. Але насправді угод ще було більше. І ряд українських IT-компаній, які роблять продукти чи сервіси, були викуплені. Тому IT-сектор точно цікаво. Більше того, ряд з цих компаній працюють на експорт. Бо якщо це аутсорсинг, то це валютна виручка, у них є тут просто розробка. А їхні клієнти – Сполучені Штати чи Західна Європа. Тобто у них немає ризику ринку, який є у інших компаній, які працюють на український ринок.
І це те, що робить їх дуже цікавими. Це один з факторів. Агросектор. Ми знаємо чому. Причому не тільки агросектор як рослинництво, але й агросектор як переробка. Агросектор як інфраструктура. Тому що в Україні ми, коли ми, наприклад, маємо великі урожаї тої ж кукурузи, її треба вивезти, експортувати. Для цього потрібні портові потужності. Нам їх не вистачає. Тому тут якраз переведені угоди. От угода, яка була в портовій індустрії, це Луї Дрейфус купив частку в Бургунті. Це портовий елеватор і перевал. Тобто це все вкладається в ідею розвитку подальшого агросектору. Тому що очікування досить є значними від зростання цього сектору. Так. Погано зараз те, що ціни на сировину впали, але все рівно прибуток залишається в цьому секторі, він є прибутковим. Не надто прибутковим, як це було 3 роки назад, але він все рівно є прибутковим. І Україна вже сьогодні є одним з світових лідерів в цьому секторі. Тому ми бачимо, що в цей сектор будуть йти далі стратегії. Особливо я очікую, що це будуть стратегії з Китаю. Тому що, і ми це бачимо по спілкуванню з китайцями, тому що Китай на сьогоднішній день, взагалі є одним з найбільших імпортерів в світі по їжі. От. І Україна вже сьогодні досить є помітною серед тих країн, які експортують в Китай. Ну і китайці логічно думають, що скільки можна купувати у цих постачальників, можливо, є сенс купити якийсь актив там і контролювати той актив, і там ще отримувати прибуток, бо вони ж фактично дають заробляти на цій торгівлі своєму партнеру. Тому я думаю, що ці інвестиції будуть. Це просто питання часу, тому що вони досить повільними. Я думаю, що це ще можливо там, рік-два. От, але ми ці інвестиції побачимо. Фармасектор. Він у нас був розвинутий і до кризи, але вплинула девальвація. І через девальвацію це збільшило частку для фармкомпаній українських. Крім того, є ніші. От, наприклад, тут дві угоди я привожу в секторі медичних клінік. Приватна медицина в Україні страшенно не розвинена. Незважаючи на те, що є криза, потенціал надзвичайно значний. В цій індустрії це прибутковий бізнес, і люди будуть за це платити, навіть в кризі. Так? Тому, як мінімум, дві угоди було в 2014 році, і ми розуміємо, що в принципі, будуть ще угоди, просто там не так багато тих гравців, де, серед яких це може бути. Давайте перейдемо до наступного слайду. Зараз ми говорили про такі сектори, які там супер привабливі. Ті сектори, які менш привабливі, це не значить, що там немає угод, тому що в кризі треба виживати. Так? А що це значить? Це треба скорочувати видатки, ставати ефективнішим. Як це можна зробити? Ті сектори, які є мережевими, це рітейл, наприклад, я все-таки в якійсь мірі сюди відніс би і банки, вони повинні об'єднуватися. Я вже не кажу там про те, що в кожному секторі якась специфіка, наприклад, банківському Національний банк скорочує кількість банків в Україні. Тобто ми бачимо, що йде об'єднання. В ритейлі, так давно угода була, Євротек купив Барвінов, це листопад 2015 року. Фозі взяла Амстори, фактично взяла. Це, на мою думку, це не була угода за гроші, але я не знаю деталей. Ще раніше, в 2014 році, повністю з України пішов Перекресток і його купив АРТ. Насправді, знаючи українських ритейлів, ми бачимо, що там ще є робота з приводу об'єднань. Тому що у багатьох ритейлерів проблема в великому навантаженні. Питання в тому, що формати різні, і так просто їм об'єднатися важко, це повинно життя заставляти або кредитори. То я думаю, що отакі сектори, які орієнтовані на мережу, це можуть бути, між іншими, наприклад, автозаправочні комплекси. Так само, тому що теж там багато компаній перенавантажені органами. Треба ставати ефективнішими. Тобто хтось буде когось купувати, будуть об'єднання, банки будуть до цього штовхати. Я думаю, так, мабуть, про мене. Давайте рухатись далі. Тобто, чому? Ми зараз бачимо певне таке пожвавлення на ринку щодо угод. Я повністю погоджуюся з попередніми доповідачами. Я бачу це такий от настрій у клієнтів, у компаній, що якщо в 2014 році, в другій половині, був якийсь такий шоковий стан, люди не знали, що буде далі. Буде далі Росія нападати, не буде, що буде з економікою, то зараз якось призвичаються. І вже якось
не тільки живуть і виживають, а навіть вже думають про розвиток в цій ситуації. Тому що криза – це теж певні можливості, якими можна скористатися. Тому, я думаю, тренд до консолідації, до того, що слабші будуть продаватися сильнішим, буде продовжуватись. Буде продовжуватися реструктуризація кредитів. Ми зараз працюємо по ряду проєктів як радник на стороні компаній-боржників. Допомагаємо їм реструктуризувати борги таким чином, щоб і банки отримали свої гроші, але й компанія могла це виконати, це навантажено. Я бачу, що цей тренд буде розширювати. Тобто таких проєктів буде більше. Це вже триває весь 15-й рік із кінця 14-го. Просто деякі компанії почали це робити самі, просто зрозуміли, що самотужки не зможуть домовитися, вже залучають радників. Ви читаєте пресу, не завжди це вдається втримати в цивілізованому руслі, тоді вже починаються судові процеси. Банки судяться з цими кредиторами, і це теж буде поширюватися, і це теж буде стимулювати угоди, тому що банки, якщо будуть вигравати, забирати ці активи, вони будуть їх продавати, бо банкам вони не потрібні. Тобто це теж буде стимулювати угоди. Крім того, я думаю, що буде більше угод з фінансовими інвесторами. Ми поговорили, чому. Є ніші, які цікаві, є цікаві сектори і дешева, низька вартість, дешеві активи. І я думаю, що буде більше угод з стратегами. На попередніх слайдах зараз не буду повертатися, але там в фармасекторі, ви подивитеся цю презентацію після нашого заходу, перші стратегії є, наприклад, в фармасекторі. Швейцарська компанія купила український фармацевтичний бізнес. І я думаю, таких угод буде більше. І поки що не так багато, але я думаю, що це буде питання переходу кількості в якість, тому що великі стратегії, вони очікуючі. Ми це бачимо, ми знаємо це, вони ще з минулого року в різних секторах дуже активно спостерігають за тим, що там відбувається, поки що ще не заходять. Я думаю, тільки вони побачать, що хтось зробив угоду і зрозуміє, що дно вже далі падати не буде, вони почнуть робити угоди. Наостанок, я думаю, наступний слайд таке резюме. Це все, що я розповідаю, це там моя кухня. Компаніям в першу чергу треба думати про операційну ефективність. Тобто ви дивитесь на свій бізнес, ви працюєте з вашими витратами, ви працюєте з вашою виручкою. І це якісь органічні теми. Далі, якщо ви в цьому впевнені, що ви вже все, що ви могли зробили, все добре, тоді ви вже дивитеся по сторонам. І це питання консолідації. Це дивитися. Не тільки консолідації на місцевому ринку, ви можете дивитися на гравців на інших ринках. Я, наприклад, ми зараз знаємо декілька компаній, з одною такою компанією працюємо. Українська компанія, яка хоче бути більш представлена, наприклад, в Євросоюзі. Але Євросоюз – це дуже конкурентний ринок. І для того, щоб в Євросоюз вийти, в тому числі може взятися варіант, коли вони купують гравця на цьому ринку. Вже такі були приклади публічні, я думаю, що цей тренд буде продовжуватися, особливо у зв'язку з Росією, тому що все-таки багато українських компаній було зав'язано на Росію. Росія там падає і вводить обмеження проти українських експортерів. Тому треба переорієнтуватися. Це органічно робити довго. Можна, але довго. Тому, як варіант, вони можуть купувати компанії там. Я думаю, так, це такі висновки, буду радий відповісти на запитання. Дякую. Дядько Сорос, ніяк. Що хоче інвестувати? Ви сказали про те, що є інші інвестори, є інші фонди. А тут люди, яким цікаво знати, які інші фонди. І до чого приглядаються, яким чином, розпочати. Якісь активи Сорос купив сам, якісь активи ви залучили його новий фонд, який ви створили. Західна Україна в тренді, традиційно. Східна Україна має купу клопотів, пов'язаних з війною. Західна Україна більш-менш є таке затишчя. Що робити, крім операційної ефективності, українським компаніям, крім того, щоб там зайти на сайт сьогоднішнього заходу і позвонити вам, на що дивляться стратеги, яким чином починати перемовини і, скажімо так, хто ще, крім фонду Сороса, є гравцем, який може поглинати? Тут є ряд компаній, я їх так називаю друзі Барвінка.
У нас 8 позовів проти Барвінка. Вчора наша компанія 2 позови виграла. Один позов виграла, один перенесли на січень. Але оце от м'яке приєднання до Євротека, ну, точно не надихає багатьох власників тут присутніх. Да? Тобто, це ж не було там купівля і скажімо так, Євротек сказав, все, ми всім заплатимо. Євротек сказав, ми всім все прощаємо. Ну, і це... Там. Не можу коментувати угоду про Євротек. Але все-таки про тенденції, які сектори чекають найближче, на вашу думку, коштів. Банки дуже дороге формують фінансування. Які стратегії, на яких умовах можуть бути залучені? Дякую. Ну, дивіться, з приводу секторів, в принципі, я прокоментував. Так. Проговорили ці угоди. Так. То я думаю, що IT, агросектор і певні нішеві сектори. Ми там говорили, наприклад, приватні медичні послуги. Я думаю, що можна знайти ще декілька ніш. Наприклад, зараз активно розвивається логістичний напрямок, особливо пов'язаний з інтернет-доставкою. Подивіться, як бурхливо розвивається компанія «Нова пошта». Ну, от цей сектор, я думаю, цікавий. І таких ніж можна ще знайти декілька. Це треба дивитися, скоріше, індивідуально. Коли приходить компанія, наприклад, чи до нас, як до радників, чи до фонду, і каже, ми вам будемо цікаві, ну і вони вам досить швидко скажуть. Це все визначається чим? Є ринок, є потенціал його зростання і є темп зростання компанії. Тому що, як правило, оці всі фонди, вони інвестують в компанії, які зростають досить швидко. В ідеалі вони зростають в валюті десь там на 30% в рік. Такі компанії є, насправді, в Україні. Звичайно, девальвація останніх років, вона вплинула, вона трошки там, в гривні вони там зростають, може, навіть більше, ніж на 30%, ну, в валюті такого зростання немає. Але якщо компанія вже демонструє зростання, і там є можливість зростати далі, якщо компанія займає одне з перших місць, а ідеально перше місце, то це компанії, які будуть цікаві. От. Щодо фонду Сороса, я можу, на жаль, не можу багато коментувати, тому що це не моя парафія. Ну, я можу сказати, що є така організація Soros Fund Manager. В неї є напрямок, який називається Ukrainian Redevelopment Fund. Це фонд, який створений для інвестицій в Україну. Оцей фонд зробив свою першу інвестицію. Він купив частку в компанії Siklum, яка є аутсорсом. Крім того, цей фонд, Ukrainian Redevelopment Fund, став співінвестором фонду, який називається New Ukraine Fund. Ну, вибачте, слово фонд постійно повторюється. New Ukraine Fund – це фонд «Нова Україна», який знаходиться під управлінням нашої компанії. Так от, цей Сорос-фонд український, він є співінвестором. Іншим співінвестором в цьому фонді є наша компанія. І зараз, наскільки я знаю, мої колеги працюють над тим, щоб залучати в цей фонд інших співінвесторів. Цей фонд, який називається «Нова Україна», він поки що інвестицій не зробив. Але буде, я так розумію, ну, робити і зараз в активному пошуці компанії. Для того, аби коментувати, ну, в цілому, я сказав, які критерії там приблизно у фондів, на що вони дивляться, це в цілому. Говорити конкретно про цей фонд не можу. Тобто, якщо є інтерес з ними познайомитися, з радістю познайомимо. Так наступний рік, грудень, місяць, до Львова, на каву. Поп'ємо Соросом каву ж, правильно? Чому б ні? Дивіться, ми колись, я все-таки улюблений Барвінок, але ніяк не можу залишити. Ми, це колишній наш клієнт, ми якийсь певний період обслуговували Абріс і з Робертою Джужинською там пили каву і говорили про плани на Україну. Тим не менше, доволі швидко і доволі, скажімо так, незручно для постачальників компанія згорнула, ну, Abris Capital згорнула свій роздрібний бізнес в Україні, подавши його Євротеку. А на вашу думку, іноземці, наскільки є тренд виходу фондів іноземних або іноземних компаній з України? Тому що ми говоримо про їхній прихід, в мене відчуття, що відхід іноземних компаній є не настільки масштабований тільки тому, що вони все-таки можуть підтримати штани українським компаніям. Ті, хто не можуть,
ті просто кажуть, ну все, ми пішли. Тобто ті, хто багато років приходить на нашу стратегічну сесію, пам'ятаєте, там 5 років тому, 4 роки тому, ми з вами говорили про мультиплікатор, скільки коштує український бізнес і так далі. Зараз, вже якось так... Слово «вартість українського бізнесу» вже якось так дуже швидко і дуже коротко. Раніше ми там EBITDA, там 8, там множимо, виходимо і так далі. Тепер воно все звернулося. Наскільки ви бачите, є якісь декілька угод, які відбулися, але насправді у нас 40-мільйонна країна. Тобто там одна сторіночка на слайді, це навіть не смішно. Тут є наші колеги, з якими ми в минулий вівторок робили міжнародне податкове планування. У нас було 50 компаній в гостях. Західна Україна зібрала 5 консалтингових компаній, які зібрали 50 компаній поговорити про міжнародне податкове планування. Я думаю, в Варшаві одна компанія зібрала б 80-100. Тобто масштабованість українського бізнесу, мені здається, дуже маленька. І, власне, питання ті, хто іноземці прийшли, наскільки ви відчуваєте їхнє бажання вийти, чи немає вже? Чи вони вже, хто хотів, вже пішов? Я думаю, я б сказав так. Я не можу коментувати там конкретно, що Лабріс... Ні, я не можу, просто я не знаю. Но щодо того, взагалі, як працюють всі ці фонди? Вони проінвестували в певний час ту чи іншу компанію. І вони повинні вийти. Вони ж не стратеги. Це, наприклад, там Nestle в свій час там купило Світоч, Володіє, потім ще купило Торчин, лідер ринку, потім ще купила Євротек, Міліна, лідер ринку. І далі буде купувати. Це стратегія, він повинен бути номером один. І чим більше секторів, тим краще. У фінансового інвестора в нього ж інший принцип роботи. Він повинен проінвестувати і вийти. Бажано не дуже довго сидіти в цій інвестиції, тому що там вже рахується його дохідність. Він повинен вийти на певний рівень дохідності. Так? В українських реаліях, на жаль, часто буває так, що фонд зайшов в інвестицію, а потім виявилася інвестиція не така, як він очікував, по різним причинам, скажімо так. Це може бути пов'язано з тим, що досить складно робити бізнес в Україні в тому чи іншому секторі. І тут таке питання, або він далі намагається щось зробити, витягти цей бізнес, або він повинен зфіксувати свої витрати. І можливо, в певних ситуаціях фонди приймають рішення, що треба зафіксувати свої витрати і вийти. Але такого тренду, ми знаємо, фонди, в принципі, які є в Україні, вже проінвестували, це наш фонд, ми знайомі з Horizon Capital, то ми не бачимо такого зараз наснаги там виходити, все продати і вийти з України. Ні. Тобто я б сказав, що це, мабуть, стосується конкретних інвестицій, завжди інвестиції далі і не далі. А той тренд, який ми бачимо, що приходять нові інвестори. Просто ці імена там ABCD, от, наприклад, Сорос, всі знають Сорос. А я вам зараз скажу, там фонд, там якийсь New Line Partners. Я нічого не скажу. Тому що це, як правило, це можуть бути якісь багаті сім'ї, а це за кордоном. Це можуть бути якісь інституціональні інвестори, там вони керують грошима з пенсійних фондів, наприклад. Вони можуть бути спеціально створені під Україну. Таких фондів, я думаю, сьогодні можна на пальцях двох рук порахувати, включаючи наші. Це не так багато, але це не так вже й мало. Тому що насправді питання, куди інвестувати? У нас, на мою думку, якщо ви візьмете ті сектори, які я описав, можливо, додасте якісь інші компанії, які дійсно можуть бути цікавим фондом, може набереться там 30-40, може менше. Розумієте? Тому. Це з цієї України. А? Ви охоплюєте всю. З цієї України, так. З них частина на Західній Україні. Я просто думаю, що тут ще потрібен певний час для зміни взагалі нашої економічної моделі. Тому що абсолютно правильно казав Дмитро. У нас експортно орієнтована сировинна економіка. Ми заробляємо на чому? На тому, що ми продаємо сировину. Агросировину, мінеральну сировину, руду, наприклад. І, метали. Це переробка руду. Це теж. Сировина, просто більш високого готунку. А Україна на сьогоднішній день, з точки зору вартості робочої сили, у нас вона дешевша, ніж в Китаї, десь 2,5-3 рази. Ми робили такий графік, бо ми спеціально їздили в Китай розповідати, як треба агітувати за Україну. Ми таке робили порівняння.
Тобто у нас рівень витрат на робочу силу десь на рівні Бангладешу. Я з повагою ставлюся до Бангладешу, але я думаю, що український робітник, він є більш кваліфікований. Я вже не кажу про спеціаліста там, і вищі ланки. Да? Тобто Україна, враховуючи її географічне положення, і враховуючи те, наскільки дешево зараз тут найняти людину, вона могла б бути виробничим хабом. І ми зараз працюємо з одним підприємством Західної України, такою західною, більш туди, на захід, Закарпаття. Воно виробляє на замовлення певне обладнання, і ми вже бачимо, що там, в Закарпатті, там формується там цілий такий, як можна сказати, кластер, бо там є інші підприємства, вони належать іноземцям, які працюють на весь світ. І їм зараз подобається те, що вони роблять, у них дуже класна баржа, ось девальвацію, да? І вони, в принципі, готові далі інвестувати. Звичайно, вони хотіли б, щоб держава пішла теж на зустріч, наприклад, щоб не було там ПДВ на імпорт обладнання, тобто, щоб їм створили додаткові умови, щоб ще було їм краще. Я думаю, що вони знайдуть якусь спільну мову з Міністерством економіки. Але от це цікаво, бо це промисловість. Чого у нас, особливо після того, що сталося на Сході, ми втрачаємо там промисловість частково, а частково вона залишається, але вона у нас орієнтована на бувшу СРСР, в основному Росію, яка зараз, ну, відомо, що з нею відбувається. Тому от тепер, повертаючись до питання про інвесторів, от якщо у нас буде розвиватися цей хаб, туди будуть інвестори, але це треба просто певний час, тому що зараз тих компаній, які кажуть, що ми є виробником, наприклад, для замовників іноземних, великих там індустріальних розмірів, але належимо Україні. Тих компаній мало. Не є, але це декілька компаній. Тобто, висновок, я думаю, ще будуть нові сектори або розвиватися існуючі, і туди теж будуть заходити інвестори. Окей. Дмитро, не можемо не потурбувати вас. Мені насправді цікаві і ваші міркування, бо для власників компаній хочеться розуміти те, про що Михайло говорить, так? Про те, що дуже мало компаній, дуже мало насправді виконано домашньої роботи, немає кого купити, інвесторів мало. На вашу думку, ваша експертна думка, що доцільно робити компаніям, укрупнюватися, ну, скажімо так, шукати якісь партнерські стосунки всередині, скажімо так, регіону. Ну, тому що з капіталом важко, так? Тобто ми подивилися, що залучити капітал майже неможливо. Так? Тобто банки кредитують дорого, коротко і, скажімо так, конкурентні продукти це не генерує. На вашу думку, все-таки, що власне компанії затверджувати, чи річні бюджети, річні плани на наступний рік? Які речі йому би доцільно було врахувати, ну, проглянувши всі оці три презентації, які були? Ну, ви знаєте, напевно, я скажу так, знаєте, от є організація «Кейс України». Для нашого існування фактично не існувало ніякого ринку. Да? Ми були фактично нікому ніколи не цікаві. Да? Ми там робимо якісь макроекономічні прогнози, якісь такі речі, пишемо там policy advice, ну, тобто така як організація. Тобто для нас от така от ситуація, яка зараз настає для бізнесу, вона фактично існувала, напевно, завжди. Що ми робили? Ну, по-перше, ми не припиняли кудись рухатись, і ми дивились по сторонам. Да? Тобто, і виявилось так, що є просто якась дуже вузька ніша, є певні люди на західному ринку, які цікавляться тим, що ми робимо. Є дуже специфічні, назвемо так, люди, які цікавляться тим, що робимо ми тут. Тобто це не є мас-продаж. Да? Але якось отакі от пошук і намагання знайти себе, вони себе виправдовують. Да? Тобто, знову ж таки, у нас немає такого якогось швидкого росту, але, ну, тобто, але чітка впевненість і чіткі, скажімо, не туди, вниз, не в правий нижній куток, а в правий верхній куток, він якби відбувається. Можливо, те, що б я сказав, ну, знову ж таки, я завжди дивлюсь з якоїсь макроекономічної точки зору, да? В такій ситуації просто, ну, великі гравці, вони випускають з погляду якісь такі речі, які, напевно, не приносять великих бережів, великих прибутків.
вони просто забувають про якусь частину клієнтів, які, ну, тобто, раніше вони про них думали, тому що це приносило 20 доходів. Зараз вони про них не думають, тому що це невеликий якийсь сегмент. І, напевно, в такому суві, ну, називаємо це тектонічних пластів, особливо для малого та середнього бізнесу, з'являється багато можливостей. Да? Єдине, що ці можливості, напевно, не завжди можна чітко зрозуміти. Ну і все-таки я б сказав, що, ну, експорт послуг – це, напевно, наше майбутнє, насправді. Тобто ми говоримо про те, що ми сировинна частина, да, але з іншого боку люди мають досить серйозний кваліфікаційний потенціал. Якщо люди мають кваліфікаційний потенціал, то це потрібно говорити про експорт послуг. Да? Знову ж таки, з експортом послуг ми стикаємося, впираємося в таке обмеження, як існування держави. Да? Тобто, якщо держава в будь-який момент, держава мається на увазі, чиновник в будь-який момент може прийти зіпсувати вам життя, ну, зрозуміло, що в такій ситуації з Турцією, з тою ж самою Турцією буде дуже важко конкурувати. Тому я б сказав, що треба рухатись в двох напрямках. По-перше, дивитись на такі вузькі ніші, досить, можливо, з першого погляду не очевидні, не помітні, але для кожного бізнесмена, який постійно бачить головою, дивиться направо і наліво, да, вони час від часу з'являються. Ну і другий момент, я все-таки би закликав якось до бізнесу, до активної громадської позиції. Ще раз повторю, тобто люди, які при владі, вони там не для того, да, і для того, щоб звільнити собі місце, для того, щоб якось, ну це, мені здається, тільки надія на такі людей, які хочуть тут щось зробити. Я так відповідаю. Дякую. Тетяна, ну традиційно і вас попрошу дати свою якусь пораду з приводу узагальнення того, про що ми говорили. GFK має рекомендації з приводу того, що відбувається з споживачами. GFK згадало про те, що відбувається, скажімо так, в зміні побудови комунікації між бізнесом і споживачем. А що ще доброго нарадили ви? Я б хотіла відкоментувати доповіді моїх колег в тому сенсі, що Україна була експортером сировини. Зараз ми не можемо далі використовувати ці можливості, оскільки ціни на сировину падають, в тому числі і на аграрну сировину. Внутрішній попит, він дуже звузився, дуже стиснувся після кризи. Що ж насправді відбувається? Насправді відбувається зміна структури економіки. І ці суми вже зараз почалися. У нас зростає частка харчової промисловості. У нас падає частка металів, зростає частка харчової промисловості. І, зокрема, експортної харчової промисловості. У нас змінюється структура експорту. Ми збільшили частку Китаю, збільшили частку Пакистану, Туреччини, зменшили частку Росії. Тобто підприємства, вони адаптуються і шукають нові експортні можливості, тому що все-таки там ніби це більш привабливо, ніж шукати можливості на внутрішньому ринку. На внутрішньому ринку також є можливості, наприклад, для сільського господарства. Так, 2014 рік, 2015 рік нам дуже допоміг експорт аграрної сировини, дав добру валютну виручку, але ціни падають на світових ринках. Тим часом Україна має дуже недорозвинений тваринницький сектор, якщо порівняти, наприклад, з Росією тією самою. Тобто це не порівняно. Якщо російські агрохолдинги – це тваринницькі агрохолдинги, українські агрохолдинги – це експортери переважно. Тут є дуже велика можливість саме орієнтованих на внутрішній ринок, який буде також поступово відновлюватись. Ну, а щодо розбудови саме таких комунікацій з клієнтом, то дійсно є дуже багато ніж роботи зі своїми клієнтами і такого масштабованого розвитку. Не просто там запустили велику лінію виробництва чогось, а знайшли специфічну групу клієнтів і побудували з ними дуже такі тісні комунікації, і ці клієнти стали вам вірні. І ще така можливість, насправді це мене дуже вразило на попередньому семінарі з маркетингу, який був виступ Соки Галіції. Ми потім з колегами обговорювали, чи ні, ну, ця ситуація.
що насправді ринок соків дуже сильно впав. На цьому ринку були представлені великі компанії, міжнародні компанії, які, ну, скажімо так, наробили трохи помилок на цьому ринку і привели до цього великого падіння. Але це дає можливості для менших виробників вийти, бо потреба ж то нікуди не ділась, просто вона є незадоволеною. Отже, і, напевно, таке останнє побажання – це дійсно дивитися не так на загальні цифри, можливо, а шукати якісь окремі, бо навіть ми бачимо, що там роздрібний товарообіг загалом падає. Але якщо дивитися більш детально, то там, наприклад, одяг не так вже падає. Завжди можна знайти якісь такі специфічні ніші. Дякую. Ми минулу п'ятницю робили, проводили форум «Львівський семінар» по нерухомості і рітейлу. І приїжджала Українська асоціація рітейлу, Сашка Фіалка говорить про те, що єдиний сегмент, який динамічно росте третій рік поспіль, це є продаж золота. Тобто рітейл золота добирає, ну там всі інші просто відпочивають порівняно з ним, а він якимось зливом росте. Так? А вода будівництво, наприклад, також демонструє непогану динаміку, ну, як спосіб інвестування. Я насправді хочу подякувати нашим експертам. Ми з трьох різних боків подивилися на ситуацію. Дякую, що знайшли час і приїхали до нашого найкращого міста. Приїжджайте до Львова в грудні або частіше. А ми зустрінемо і поговоримо про те, як українським компаніям рухатися і розвиватися. Дякую вам. Дякую. Буквально декілька хвилин, у нас невелика презентація для того, щоб говорити про інші орієнтири. Томаш, Маріош Томасік і ну, у нас тут Польща 65 кілометрів за кордоном. Ми ніколи не говорили з клієнтами про те, як іти за кордон з України. Вся ідеологія моєї компанії побудована на тому, що гроші мають іти в Україну. Але в ті часи, коли в Україні важко, для того, щоб змінити парадигму мислення, треба подивитися на кордон і подумати, а можливо є інші ринки, можливо ми можемо щось навчитися, можливо ми маємо можливість на інших ринках працювати. І тому Маріош казав, окей, я приїду, я розкажу про Польщу, я ще польська не згинила. Та, і, ну, насправді... Україну. І насправді це ринок, який складний, але який в Європі розвивається один з найбільших. І тому не для того, щоб переманити вас в Польщу, а просто для того, щоб ви мали якісь міркування про ще сусідні ринки. Прошу. Добрий день, пані і панове. Я перепрошую дуже, що я такий покривлений, але взяв собі до серця повідомлення, яке сказав колись Вінстон Черчилль. Które mówiąc, że żeby mówić 2 minuty, musicie przygotowywać 3 tygodnie, żeby mówić 5 minut, musicie przygotować tydzień, a godzinę może mówić w dowolnym momencie. Ja mam mówić 10 minut, w związku z tym cały dzień wczoraj poświęciłem i coś mnie poszczypnęło. Proszę Państwa, nazywam się Mariusz Tomasik, jestem adwokatem z Krakowa. Wspólnikiem kancelarii Tomasik Pakosiewicz Grele. Jesteśmy kancelarią, która obsługuje inwestycje w Polsce, zarówno dla Polaków, jak też dla zagranicznych podmiotów, w tym funduszy inwestycji. Мене звати Маріуш Томашик, я представляю адвокатське бюро Томашик Пакошевич і Гроеле. Ми є адвокатами та юрисконсультами і партнерським товариством. Займаємося кількома тільки речами. Єстесьми малою бутиковою канцелярією. Папіри вартощові, інвестиції, нерухомості oraz транзакції в Європі. Ми займаємося
перепрошую. Ми займаємо незначну нішу, це інвестиції, цінні папери, злиття та поглинання товариств. Обслуговуємо процес інвестиційний від самого початку до самого кінця. Ми займаємося обслуговуванням інвестиційного процесу від самого початку до кінця. Від вибору форми правної, допомагаємо в рекрутації працівників і також обслуговуємо вийшча з інвестицій. Від вибору правової форми разом з тим ми займаємося підбором і знаходженням працівників та обслуговуванням інвестицій. Jesteśmy kancelarią, która ściśle współpracuje z Ministerstwem Rozwoju. My je kontorą, jaka ściśle współpracuje z Ministerstwem Rozwoju. Współpracujemy z Instytutem Allerhanda. Ja to specjalnie tam umieściłem, ponieważ profesor Allerhand był lwowskim profesorem i twórcą polskiego kodeksu handlowego. Razem z tym my współpracujemy z agencją з інститутом Алехандра, оскільки Алехандр працював тут у Львові і був автором польського кодексу handlowego. І він був автором польського комерційного кодексу. Jesteśmy także kancelarią, która jest firmą partnerską Polskiej Giełdy Papierów Wartościowych dla małych i średnich przedsiębiorstw. My також є конторою, яка співпрацює з польською біржею цінних паперів. Ja Państwu powiem o dwóch projektach na końcu, które myślę, że dla Państwa będą bardzo ciekawe, fajnymi przykładami, jak inwestować w Polsce. Під кінець я вам розповім про два цікавих приклади, які стануть для вас у пригоді, якщо ви схочете робити інвестиції. Tutaj pokazałem trzy certyfikaty dotyczące mojej osoby kancelarii, ale myślę, że to przejdziemy. Nie czuję się w nastroju do chwalenia się dzisiaj. Tutaj ja wskazałem trzy certyfikaty, jakie mi nie były wydane, ale ja думаю, to nie jest tylko sukiewo, zaraz mamy chwalić. Kilka rzeczy na temat Polski. Słyszeliście Państwo, w związku z tym ja tylko dosłownie trzy lub cztery rzeczy. Jesteśmy jedyną gospodarką w Europie. Zaraz ja podam dekilka pytań, jakie stosujące Polsce. Jesteśmy jedyną w zasadzie gospodarką w Europie, która od kilkunastu lat notuje wzrost gospodarczy. Nigdy nie było w Polsce spadku gospodarczego. My є однією з європейських країн, які лише розвиваються економічно і за весь цей час ми не показали жодного економічного спаду. To samo dotyczy wzrostu produkcji. Tak? Wzrost produkcji był różny, niemniej jednak cały czas jest powyżej zera. Це також стосується розвитку виробництва. Виробництво, як правило, завжди було різним, але тепер воно так само росте і не спадає. PKB osiąga poziom około 60% PKB krajów europejskich, starej, tak zwanej starej Unii Europejskiej. PKB досягає приблизно 60% всієї продукції. Безробіття спада, тут є показане 7% активних заводово, генерально є понижує 10% всіх здольних до продукції. Під понижує 10%. Безробіття також знизується, разом з тим тут представлено 7% людей, які професійно активними. To jest dla tyle, dla Państwa może być istotne także, że w wielu branżach naprawdę brakuje pracowników. Для вас це може бути суттєвим також з того погляду, що в багатьох сферах доволі бракує і не вистачає працівників. Наприклад, в przemyśle meblarskim. Наприклад, у меблевій промисловості. Może przejdźmy dalej. Dawajcie perejdemu dalej. System drogowy też może być atrakcją. Jesteśmy połączeni drogami, w zasadzie już autostradami z całą Europą. Дорожня система також може стати привабливою, оскільки ми поєднані автострадами і дорожніми шляхами. Mamy kilka nowych portów, w tym nowy gazoport
w Szczecinie, który pozwala tankować, tankować statki z gazem skroplonym. My mamy dekilka portów, które rozstaszowane bliżej morza i tak samo tam rozstaszowany jeden port, gdzie my możemy korzystać gaz. Ciekły gaz. Gdzie my możemy postaczać rydkie paliwo, rydki gaz. Dwie istotne kwestie. Dzięki temu, że Polska jest w Unii Europejskiej, mamy dostęp do całego rynku europejskiego bez ceł, bez opłat, który jest szacowany obecnie na 12 bilionów euro. Дві дуже важливі такі речі є те, що оскільки ми є в Європейському Союзі, ми відповідно звільняємося від різного роду оподаткувань, маємо великі інвестиції і доступ відповідно до європейського ринку. Але найважніша річ, мабуть, в роках 2015-2020 Польща має признане 500 мільярдів злотих з Унії Європейської на фінансування інвестицій. Найважливішим є те, що протягом 2015-2020 років в Польщу фінансовано 500 мільйонів польських злотих. Мільярдів. Перепрошую, мільярдів польських злотих, які повинні бути використані для промисловості. 100 мільярдів євро, около. Приблизно 100 мільярдів євро. Mamy liczne zachęty podatkowe, specjalne strefy ekonomiczne, ale myślę, że to jest nie czas, żeby tutaj wchodzić szczegóły. Także w nas jest dużo bardzo wszelkich podatkowych zaochoczeń, wolna ekonomiczna zona, ale zaraz najdejdzie proces, żeby wdawać się w detali. Są przy wszystkich utrudnieniach nabywania nieruchomości w Polsce, myślę, że obecnie jest naprawdę, da się stworzyć takie mechanizmy, żeby Ukraińcy byli w stanie w sposób prosty i łatwy kupować nieruchomości. Razem z tym, popry te, że zaraz dużo ważko kupiać nieruchomość, ja думаю, w Polsce stworzono bardzo momentów, żeby sprostyć ten proces. Też jest od wielu miesięcy ułatwiony proces uzyskiwania pozwolenia na pobyt. Також протягом останніх місяців дуже спрощений став процес одержання посвідки на місце проживання. А в вірус випадках проведення бізнесу в Польщі взагалі не вимагає узискування дозволення. А в багатьох випадках для ведення бізнесу в Польщі взагалі не вимагається дозвіл. І зараз хочу Państwu powiedzieć о двох випадках, в яких учасничаліśmy. I zaraz ja chcę wam rozkazać pro dwa wypadki, w których my brali uczestnik. To jest spółka LiveChat, którą wprowadzimy od 8 lat i w zeszłym roku debiutowała na giełdzie papierów wartościowych. Pierwsze to jest towarzystwo LiveChat, jakie my zasnowali 8 roków temu i ono debiutowało na bierze cennych papierów. Proszę zobaczyć. Будь ласка, зверніть увагу. Przychody 50 мільйонів злотих рочне, доход около 30 мільйонів злотих. Прибуток приблизно 50 мільйонів злотих на рік, зиск приблизно 30 мільйонів. Ціна гілдова мільярд злотих, 30 пари рази рочний зиск. Біржова оцінка. Біржова оцінка мільярд злотих, що в 30 разів перевищує. Інші фірми інформатичні, як не буду виміняв, з регули осягають виціни гілдово рівно приходові 10-15 разів зиск. Тут маємо 30 разів зиск. Інші комерційні компанії досягають результату в 10 разів, а тут у нас представлений результат, який 30 разів перевищує прибуток. Показує то тільки по то, щоб показати, що польська гілда готова є на речевіще дуже інноваційні проєкти, де зиск походить не з доходу, не з приходу, але з певного дуже інноваційного помислу.
Я вам хочу це представити для того, що Польща на даний момент є дуже інвестиційно привабливою і прибуток дає себе виправдати. І остання річ. Інвестиція, яку зараз кінчимо. Остання – це теж інвестиції, які вже зараз йдуть на завершення. Наш клієнт мав помисл на заложення фірми до рецайклінгової, перероблюючої відпадки. В нашого клієнта була ідея з переробки сміття. Мав 5 мільйонів злотих. У нього було 5 мільйонів злотих. З уваги, що проєкт був інноваційний, узискав з Унії Європейської 25 мільйонів злотих. З огляду на те, що це був інноваційний проєкт, Європейський Союз надав йому 250 мільйонів злотих. 25 мільйонів злотих. По 3 роках приходи спілки виносили около 20 мільйонів, а зиск 3 мільйони. Через 3 роки прибуток компанії сягнув 20 мільйонів і зиск 3 мільйони. Обecnie prowadzimy proces wyjścia z inwestycji, sprzedaż większościowego pakietu udziału w tej spółce za kwotę 30 milionów złotych. Na dany moment my prowadzimy sprzedaż tej kompanii, wyjście z inwestycji za 30 milionów złotych. W ciągu około 5 lat policzcie Państwo, ile zdążył zarobić. 6 razy. Прошу порахувати, скільки він одержав заробити за ці 5 років. 6 разів більше. Дякую дуже. Myślę, що не замучили. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, на студію. Я би ще попросив господиню цього гарного приміщення приєднатися. А ще якби звук вернувся. У мене насправді дуже неочікувана сьогодні ситуація. Я 4 роки, я дуже люблю пласт. Ви знаєте, що завжди на всіх наших подіях пласт мусить бути. При тому, що я ніколи не був пластуном, але завжди на всіх подіях пласт присутній. Ми підготувалися до сьогоднішнього заходу. Я вже кожного року я кажу пластунам «Скоп». І кажу, слухайте, в нас будуть власники бізнесу. Давайте ви дасте свій бюджет і покажете, що ви плануєте робити наступного року. Тут 50% сидить вашого бюджету. Ну чого ви потім будете рік за ними бігати, в одному місці зловите і сформуєте собі 50% коштів? 4 роки поспіль мені нічого не вдавалося. Я 4 роки, кожне наступне керівництво пласту в цьому переконував. Ну, цього року я навіть не дзвонив. Нічого не говорив. Буквально вже напередодні цієї події відбувається дзвінок. Добрий день, це пласт. Я кажу, добре. У нас бюджет готовий. Я кажу, слухайте, або в моїй країні щось робиться, або наша молодь інакша, ніж була. Тому 2 хвилини на презентацію, тому що в нас насправді з господарями є ще один виступ, дуже короткий. Але ну, якщо пласт за 4 роки підготувався і зробив бюджет, ну, нема на то ради. Дякую. Добрий день. Дуже дякую організаторам конференції за те, що мене запросили і дозволили 3 хвилинки часу розказати про нашу організацію. Отже, мене звати Оксана Пожаковська. Так, добре, показуємо. Ну, ми спочатку покажемо, як ми будемо виглядати в 2016 році. Прошу наступний слайд. Я ще раз наступний. Я подумала, що до цього товариства треба говорити мовою цифр, тому підготувала таку статистику. Отже, осередок пласту у Львові налічує 12 приміщень, в яких займаються діти, 1300 дітей віком від 11 до 18 років, якими ми займаємося, і можна ще раз? І 250 волонтерів, тобто людей, які мають більше ніж 18 років і займаються з дітьми. Далі. Ну, основна наша базова діяльність, я думаю, що ви всі знаєте, це виховання молоді. Щотижня відбувається, я порахувала, приблизно 160 пар сходин, де старші люди займаються з дітьми. Далі.
Це наші події, ми проводимо дуже багато подій, дуже різних, і за кількістю учасників, і за спрямуванням. Прошу далі. Ну, це оздоровлення, це наші табори, я думаю, десь всі мали можливість побачити їх. Це, наприклад, культурні акції, малюємо щось в парку. Далі. Ну і це табір для дітей зі Сходу, або ми робимо вже три табори, тобто два табори для дітей зі Сходу і один табір для дітей тих, хто воює в АТО. Далі. Це Богдан Гаврилишин, я думаю, що ви всі його знаєте. Він відомий вам, а також він наш улюблений і дуже відомий пластун. Він надав нам напрям, стратегію для пластун. Він сказав таку фразу, що якщо в Україні буде 500 000 пластунів, то за цю країну можна буде не переживати. І ми розробили таку стратегію на основі його слів, порахували, скільки пластунів треба для Львова. Їх треба 1% ніби від населення, це буде 7 000. Зараз у нас є 1500, і ми дуже активно стартували з тим, щоб розвивати нас кількісно і якісно, і тому сьогодні я тут. Ми широко відкриті для співпраці і для спільних проєктів. О, гроші. Це наш бюджет, який ми писали 4 роки. Я думала, що цього не скажуть, але вже треба все казати, як є. Я маю декілька їх роздрукованих, кому цікаво би було подивитися, хто хотів би долучитися, я можу навіть надіслати на електронну пошту, і про деталі можемо поговорити також особисто вже, я думаю. Ну і тут я хотіла завершити тим самим, що ми широко відкриті для співпраці і готові рости, розвиватися і міняти країну. Дуже дякую. Ну, насправді в цієї країни точно є перспективи. Якщо на четвертий рік звернень Пласт підготував презентацію, ну, тобто однозначно росте інша молодь, яка інакша, їй треба допомагати. Там Оксана ще вам розкаже про ще одну молодь, якій треба допомога, і насправді там є сиротинець, який потребує до Миколая допомоги і підтримки, тому в бюджетах кладіть гроші на Пласт. А сиротинець, який вже потребує, ну, насправді не будьте байдужими, бо я сам знаю, що таке важко, я знаю, коли ти чекаєш підтримки і коли люди допомагають, це потім готовий це віддати. А я дуже тішуся нашим партнерам, я дуже дякую Ірині Вікторівні, я дякую страховій компанії «Уніка», я дякую «Ауді» за те, що вони нас запросили на сьогоднішній захід. Це не є захід, на якому ми заробляємо гроші. Та? Це ми ділимо витрати, а запрошуємо своїх клієнтів і робимо все, щоб регіон рухався і щоб у вас була достатня дані, експертиза, щоб змінювати країну. І ідея провести його в цьому приміщенні, ну, мені фантастично сподобалось. Я 13 місяців провів в аварії. Я знаю, що німецький автопром – це сила, ну, як і сама Німеччина. Василь, розкажіть нам ще якісь приємні речі. Ще раз вітаю. Доброго дня всім. Доброго дня всім ще раз. Дуже рада вас вітати в нашому прекрасному салоні. Хто в нас перше, хто в нас вже, звичайно, наші улюблені клієнти, які вже не раз тут були. Я не буду вас стомлювати довгими речами, тому що це вже тривало кілька годин, і я думаю, що кожен вже думає досить з мене. Що для нас було би, чому ми на цей день, що для нас цікаво? Тому що розвиваючись, спілкуючись, ми, напевно, досягаємо якихось нових висот, досягаємо якихось нових результатів. Дуже сподіваюся, що сьогоднішній захід був корисний для кожного, кожен щось, що для себе винес, цікаве. А говорячи про бюджети і закінчення року, хотіла би нагадати, що дуже гарні пропозиції ми маємо для тих, у кого залишився бюджет, кому треба оптимізуватися по ПДВ і інше. Тут внизу стоять автомобілі. І сьогодні готова презентувати вам програму по фінансуванню таких автомобілів від 0% річних для всіх автомобілів, які знаходяться тут в салоні. Я вас запрошую вниз
на перекус, на каву. Прошу оглянути автомобілі. І нехай всім нам щастить у наступному році. Слава Україні! Дякую! Дякую господарям, дякую партнерам, дякую вам, що знайшли час. Ну, насправді треба вірити. Треба вірити, що ну, Бог точно є і Він керує. Деколи дає велике випробування, я точно знаю, що якщо ти дуже віриш, якщо ти маєш добру підтримку, то ти можеш пройти з дуже таких непростих випробувань. Два курси хіміотерапії, пересадка стоборових клітин, курс радіопромінення. Ну, тобто було дуже нескучно, але я не міг не приїхати і не поспілкуватися з вами. Я повернувся 30 серпня, це 10-та подія, яку робить наша компанія, всі безкоштовні для учасників. А та країна неймовірна, але нам дуже багато що треба зробити. І тільки згуртовуючись, тільки об'єднуючи зусилля, ми зможемо щось зробити. Дядько Сорос – класний хлопець. Приїде, точно напоїм кавою. Але все одно він нічого не буде робити в тій країні того, що маємо зробити ми. Тому давайте допоможемо один одному і Богу легко допомагати тим, хто щось робить. Дуже важко допомагати тим, які тільки очікують, що хтось має зробити за них. Любіть свою країну, допомагайте близьким. Йдемо пити каву і гарно всім наступного року. Дякую! Дякую. Thank you.